Друзі, вітаю вас знову. Ми вимушені в таких умовах, трошки незручних, робити цей стрім, за що я вибачаюся. Але за ці дні я впевнився в тому, що Європа – це далеко не Америка. А в плані мобільного зв'язку навіть і не Україна. Всім доброго ранку. І я розпочинаю перший етер з моменту проходження першого національного українського конгресу, за котрий зараз пішли інформаційні хвилі по всьому україномовному і не тільки простору. В цьому етері я спробую відповісти на найбільш популярні запитання з приводу цієї події. Спробую дати свою оцінку деяким явищам, які зараз відбуваються. Саме критики Конгресу. Взагалі дуже цікаво спостерігати над тим, як дуже багато так званих лідерів громадської думки вони начебто не хочуть жити краще. Вони постійно розказують про те, як погано жити. Але коли хтось починає пручатися, намагаючись вилізти з цього багна, вони дуже незадоволені тим, вони починають демонструвати свою незадоволеність тим, що від цього пручення летять бризки, якісь хвилі можуть бути в цьому багні. Їм хочеться вилізти з багна, при цьому не потурбувати поверхню. Мені так здається. Дуже таке дивне явище, дуже цікаве явище. І я всіх вітаю. Ми маємо вже 129-136 динаміка, да, як люди додаються. Думаю, ми будемо мати достатньо сьогодні переглядів. І я буду розпочинати, тому що я вибачаю, що вже трошки затрималося. Іноді двері можуть відкриватися, не реагуйте. І також іноді можуть бути глюки, так звані, з зв'язком. Сподіваюсь, мене чутно гарно. Зробив все, що міг, для того, щоб сьогодні вийти в етер. І треба, щоб цей стіл, звісно, не шатався якось. Добре, я склав собі лист запитань, які я бачив в соціальних мережах. І я спробую спочатку відповісти на них. Я дуже прошу глядачів зараз не задавати ніяких запитань. Я спокійно відповім на ті запитання, які тут є. І дуже може бути так, що запитання, яке ви хотіли задати, воно саме тут є. Якщо його тут не буде, тоді, після того, як ми закінчимо цю частину, я оголошу, що ми переходимо до спілкування наживо, і тоді я з задоволенням відповім на будь-які запитання, які у вас можуть бути. Я лише записав запитання, а відповіді на ці запитання в мене були в голові, але я їх, звісно, не запам'ятовував, не нотував, тому я сподіваюся, що я, якби прочитавши запитання, я зможу відповісти. Запитання перше. Чому на Конгресі не пролунало ніяких заяв відносно Порошенка? Ми на Конгресі розглядали явище. Ми не розглядали окремих осіб. Окремі особи могли бути злочинцями в системі. Нам треба було доказати, і дуже важливо було доказати на Конгресі, всьому світовому суспільству, саме про те, що злочини є системними, а не персональними. Бо персональний злочин, що це означає? Це означає, що, наприклад, в Італії або в Німеччині, де працює демократичний, нормально, абсолютно функційні державні органи влади і механізм саморегулювання державне, приходить злочинець і творить там злочини. І рано чи пізно цього злочинця викривають, і Фемида, яка працездатна в цій країні, цю людину карає. Це є злочин, який є від особистості. Тобто людина в здорову, нормальну систему прийшов злочинець.
Нас же друга зовсім справа. Нам справа в тому, що ми повинні показати, що всі ці державні органи, вся ця система є джерелом злочинів. Що навпаки, туди може прийти більш-менш нормальна людина і вже стати там злочинцем, тому що вона вимушена грати по загальним правилам. Тому те, що не називалося прізвище Порошенко, всім зрозуміло, що очолювати всю цю злочинність державну може саме президент країни. І злочини, які розглядалися, порушення у роботі Верховної Ради України, ці злочини, багато з них, подільником так званим є БПП, тобто політична партія президента, і президент особисто, коли якісь рішення через коліно протягувалися, або тиск на депутатів, або підкуп депутатів, це все є злочинами, також як, наприклад, працівники адміністрації президента. Про це я почув в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Їм зарплата роздається в конвертиках. Тобто це спроба обійти податки. Це теж є злочин. Тому, якщо хтось не почув чогось прізвища, це не означає, що ці люди не є злочинцями або Конгрес намагався їх відбілювати. Ви просто звикли до персоналі. І про це ми будемо багато розмовляти під час цього етеру. Вас привчили звертати увагу на персоналі. Цим самим відволікаючи вашу увагу від явища. Персоналію Порошенко, або персоналію Ташбаєва, наприклад. Да? От, Конгрес Ташбаєва вони це називали. Ну, ми до цього повернемось. Друге питання. Чому йти на вибори за їхніми олігархічними правилами? Вибори, правила виборів не є досконалими. Я з цим абсолютно погоджуюсь. Але є Конституція України, і іншої конституції на даний момент народ України ще не прийняв. Ми повинні керуватися насамперед вищим законом країни. Ми виступаємо саме за те, хоча багато людей каже, Ташбаєв не поважає конституцію, чи там хтось ще не поважає конституцію, от вони там зібралися, вони не поважають конституцію. Ні, ми зібралися для того, щоб закон, прописаний в конституції, був однаковий для всіх, а не лише для самих беззахисних. Ми зібралися насамперед для цього. Тому ми повинні керуватися насамперед Конституцією України. І в Конституції України прописано, як відбуваються вибори. Є, звісно, ще закони виборчі, є різні там регламентні документи. Але я, наприклад, вірю, що ми можемо навіть за цими недосконалими законами привести до перемоги народного кандидата. І це можна зробити лише тим, щоб повірити не в людину, знову персоналі, да? Персоналі і особистості, це до чого вас привчали, ні. Повірити в політичну платформу, в ідею, яку ця людина несе. Що нам треба від людини? Що нам треба від президента майбутнього України? Вміння розмовляти англійською мовою? Не знаю. Якийсь там, щоб він вмів там десь на міжнародних самітах там себе поводити, його цьому навчить протокольна служба. У нас самий головний дефіцит лідера – це чесність, порядність і відданість народу України. Оце у нас дефіциті. Нам треба цю якість. Насамперед, все інше навчається, підтягується, все робиться. Коли ви не народилися президентами, ви не народилися міністрами, ви не народилися найосвіченішими людьми у світі. Ви до цього прийшли у результаті навчання і вдосконалення своїх навичок. Саме це можна зробити з кандидатом. Тому за цими правилами виборів, які існують зараз, якщо ми встановимо громадський контроль над кожною дільницею, я впевнений, що ми дійдемо до перемоги. Третє. Я нічого не знаю про Бубенчика, і взагалі він виглядає як черговий Гаврилюк чи Савченко. Біографія Бубенчика буде опублікована. Я ознайомився з біографією людини. Я побачив самого справжнього пересічного громадянина України. І все ж таки він відрізняється від Гаврилюка, і він відрізняється від Савченко. Бубенчик ніколи не був, як я бачу, життєвий шлях. Він ніколи не йшов якби слухняно за кимось. Він завжди мав свою думку. Він завжди міг зробити правильне рішення у критичний момент. Це те, що мої враження від цієї людини. Він ніколи не продемонстрував подвійні стандарти. Це дуже важливо. Бо коли
Козак Гаврилюк у нас спочатку якби герой або жертва того, що сталося, а потім він за два квартали паркує Мерседес на волонтерських номерах, чи що там за номери були, і пішки йде, вдаваючи, що він ну, не їздить на чому. Це називається подвійні стандарти. Те ж саме з приводу Надії Савченко. Я не буду зараз займатися розслідуванням, які там міномети, куди вони везлись. Але коли людина передає привіт лідеру сепаратистичних угрупувань, я бачу в цьому, і при цьому називаю себе патріотом України, я в цьому бачу подвійні стандарти. І знову якесь намагання а-ля Пашинський, що якщо ми у Росії купляємо запчастини для нашої зброї, то це означає, що ми всіх обманули, це означає, що ми саме хитрі. Ні, це означає, що ми безхребетні, що у нас подвійні стандарти і що ми знову залежимо від Росії. Якщо наша перемога залежить від Росії, то цієї перемоги ніколи не здобути. Це будь-який офіцер американської армії, йому навчають на першому ще курсі, а пан Пашинський цього так і не навчився, та ще цього псевдологіку несе маси. Повторюю, чим на мій погляд, відрізняється Бубенчик від Гаврилюка та Савченка. І я вважаю, що люди, які порівнюють з Гаврилюком та Савченкою, притягують за вуха, натякаючи на простоту походження цієї людини, на те, що це людина саме з народних мас. У Бубенчика моменти тяжких іспитів ніколи він не демонстрував подвійні стандарти. Четверте. Мені здалося, що він двох слов зв'язати не може. Шановні пані та панове, яких не було на Конгресі, я думаю, що в мене є 140 свідків, конгресменів, які скажуть вам, що отримати перемогу у трьох раундах ретельної перевірки знань світогляду, зв'язування двох слов. І були оратори дуже сильні, і були люди, які дуже сильні ідеї. І щоб їх всіх перемогти, для цього лише симпатія аудиторії недостатньо. Недостатньо. Для цього треба вміти зв'язати два слова. Пан Бубенчик, він відрізняється лаконічністю. Але кожне його слово просто потрапляє прямо в ціль. Багатьом не вистачало регламенту. Давався регламент на відповідь. Наприклад, хвилина, дві. Ще якийсь там проміжок часу для того, щоб відповісти на якесь запитання. І були досить складні запитання. Були запитання настільки складні, що деякі кандидати просто казали, в мене нема відповіді. Вони чесно казали, я не знаю, як відповісти на це запитання, в мене нема відповіді. І я пам'ятаю, що у багатьох кандидатів не вистачало регламенту. Їм не вистачало хвилини або двох відповісти на запитання. У пана Івана завжди залишався запас. Він проявив здібність, той ресурс, який в нього є, використати з максимальною ефективністю. П'яте. Так що тепер робити рядовим українцям? Чекати вибори? Ні. Треба не чекати. Треба діяти. Нам треба для початку, якщо ви вірите в ідеї Конгресу, якщо ви вірите в резолюції, яку прийняв Конгрес, і це тільки початок, це лише маленький перший крок. Вам треба створювати осередки. Ні, не якісь професійні штаби з приміщеннями, за які треба платити орендну плату, якісь людей, які будуть там добами сидіти, і теж це хтось повинен сплачувати. Ви розумієте, вся ця олігархічна, до чого ви звикли, скажімо так. Ні, всі люди, які займаються зараз цим процесом, вони всі мають, як це називається, основне місце роботи. Ми всі працюємо, ми збираємо кошти разом, і ми робимо історію. І це можете робити ви. Вам не треба для цього Ляшко, вам не треба для цього Порошенко, вам не треба для цього Юля, чи якийсь Ахметов, там, чи ще хтось. Ви нічим не гірше за них. І ви повинні повірити в свої сили, і ви можете це зробити. Нам треба зараз робити осередки однодумців і не агітувати, а інформувати людей. Інформувати про те, що відбувся Конгрес. Інформувати про те, які рішення прийняв цей Конгрес. Чому він прийняв такі рішення? Чому це не вписується в матрицю? Чому це не вписується в формат, який вже привчили всіх? Всіх настільки привчили, що люди, які намагаються, щоб сталося щось нове,
вони продовжують все одно думками бути в цьому форматі. А чи легітимне? А скільки людей треба, щоб було легітимне? Ну, таке, розумієте, ну, просто бюрократичне якесь питання. А чи отримаємо ми відповідь на те? Ну, далі буде по питанням. Сидіти не треба. Треба розмовляти, переконувати. Бо прийдуть вибори. І історія України буде залежати вже не від якогось конгресу, а від того, де виборець поставить свою позначку, за кого він проголосує. Це дуже важливо, щоб люди розуміли, що в них є шанс розірвати це замкнуте олігархічне коло ставленників олігархів, які роками навколо корита кружляють, і в них просто відбувається ротація. Вони просто одне одного міняють, вони вже про все в кулуарах домовилися, і продовжується пограбування країни. Шосте. Яким чином Конгрес та його рішення можуть мати легітимний статус, якщо правильно було б обрати делегатів від усіх територіальних громад? По-перше, територіальні громади, згідно закону про президентські вибори, вони, здається, не мають права висовувати свого кандидата в президенти. Це перше. По-друге, ніхто ж не проти територіальних громад. Якщо ви підете і почитаєте пост від 3 березня, який було запущено на сторінці Конгресу, там запрошувалися усі, в тому числі і представники територіальних громад. Територіальні громади, вони насправді існують лише в якийсь, як я це побачив своїми очами, в якихось лозунгах, гаслах, в якихось заявах, але працездатність цих територіальних громад під дуже великим питанням. Територіальні громади, ми тримали для політичних партій, рухів територіальних громад 100 делегатських місць. 100 місць спеціально було зарезервовано. Ми за цього не набрали навіть ще більше незалежних делегатів, ніж ми набрали б. Їм було це зарезервовано, їм було це оставлено. Активність рівна була практично нулю. Було лише пару, буквально пару, двійка-трійка, може, громадських об'єднань, які надіслали своїх делегатів, зібрали кошти на поїздку, надіслали своїх делегатів. Все інше – абсолютний нуль. Абсолютно, фактично, ніякої активності, розумієте? І тому, якщо ми будемо сидіти і чекати, допоки територіальні громади проснуться, запрацюють, допоки їх там пані, наприклад, Рима Білоцерковська навчить читати Конституцію, і вони почнуть щось діяти, то це знову ми повинні бути в ролі почекуна. В ролі почекуна ми не будемо. І ніхто не буде на когось очікувати, сподіватися або благати. Про це я сказав, може, не в самій літературній формі, теж в одному з своїх відео. Ми діємо. Ми спочатку маленькими кроками, але впевненими, ми крокуємо вперед. І не треба нам озиратися і дивитися, чи це хтось одобрює, чи це хтось не одобрює, чи це повинно воно так бути, чи це не повинно так бути, чи як правильно, там, за якимись правилами, незрозуміло, ким встановленими. Ні. Ми знаємо, що неправильно. Ми знаємо, як відрізняється темрява від світла. І ми йдемо на зустріч світлу. А іншим треба для себе просто з'ясувати, чи ви хочете сидіти і придумувати якісь історії, і критикувати, і розказувати, як правильно робити, як неправильно робити. Чи ви повинні просто долучитися до цього процесу і допомагати тим потенціалом, який у вас є. Якщо ж ви не можете відрізнити світло від темряви і не розумієте, як само йти до світла, ну, тоді ми будемо робити курси, ми будемо робити школи, ми будемо допомагати, але розраховувати на таких людей, ви розумієте, що дуже-дуже важко. Шосте питання. Яким чином Конгрес та його рішення можуть мати легітимний статус, якщо правильно було б обрати делегатів від усіх територіальних громад? Я на нього тільки що відповів. Сьоме. Який Ташбаєв упівець, якщо він не воював на фронті? Ну, по-перше, ніхто не знає, скажімо так, на яких фронтах я був і де я воював, і обговорювати я це не збираюсь. Це перше. По-друге, посада, бо деякі починають казати, от Ташбаєва Конгрес визнав
що він буде краєвий командир закордонних частин УПА. Ця посада, ніхто не збирається на неї тримати якусь монополію або ексклюзивні права. Я пропоную будь-якому критику, який з цієї події або з цього якби ставиться під сумнів і вважає, що це смішно, або може прізвище Ташбаю не відповідає їхньому баченню, як повинна робитися боротьба. Я пропоную цим людям взяти ініціативу в свої руки. Будь ласка, формуйте закордонні частини, формуйте групи по Сполученим Штатам, по Європі, формуйте аналітичні відділи, формуйте мережу розвідки, формуйте ланки таємної екзекюти. Вам це ніхто не забороняє робити. Будь ласка. Будь ласка. Але ви це не робите. А ті, хто намагається це зробити, ви, вам смішно, вам дуже смішно. Ну, якщо ви так думаєте, що ви зміните своє життя на краще цим сміхом, то я, мені просто смішно з цього теж. Восьме питання. Якесь російське збіговисько псевдопатріотів. Розмови про Росію, вони точаться постійно у будь-чому, що випадає з матриці олігархічної. Чомусь явні проросійські рішення керівництва це нікого не цікавить. Чомусь родичі росіяни, навіть в сім'ї президента, це нікого не цікавить. Чомусь Росії можна те, що українцям не можна на території України, це теж нікого не цікавить. А от якісь конгреси, якийсь там американський і український громадянин Ташбаєв, який абсолютно ніяких зв'язків з Росією немає, є проросійським, або це збіговисько є проросійським. Чому ви не прийшли на це так зване збіговисько і не запевнилися або не впевнилися в тому, що воно не є проросійським? Тільки це робити треба не як зробив відомий на весь світ журналіст Дзиндзя, який міг просто подати на акредитацію, до речі, отримати цю акредитацію і потрапити в зал Конгресу абсолютно легальним законним шляхом. Згідно інструкцій, які були опубліковані, які були всім показані, чомусь ця людина не подала цю заявку. Як ви думаєте, чому? Я думаю, тому що в правилах ще було написано, що усі, хто був помічений у співпраці з корупційними колами, допущені не будуть. І хто краще за крадія знає, що він є крадій? І саме тому ця людина ніколи не подала і спробувала прорватися, да? Як кажуть. Кажуть, що він дуже хотів туалет, але не добіг. Я не знаю, що там сталося. Я думаю, достатньо матеріалу для того, щоб ви з'ясували, що ж там сталося насправді. Дев'яте. Виборча кампанія приречена на поразку, бо олігархи мають гроші та засоби масової інформації. Дивіться, в штаті Нью-Хемпшир є license plates, тобто номери на машинах, стандартні, які видаються Motor Vehicle Division, тобто це ваше як ДАІ. Там написано девіз штату. Девіз штату, штату Нью-Хемпшир, який є частиною Нової Англії, яка була саме радикально настроєна під час революції американської та війни за незалежність, було написано «Life free or die» – «Жити свободним або померти». Знаєте, це була купка людей, досить невелика, і чомусь вони не сиділи і не обговорювали роками, яка могутня Британська імперія. Вони не обговорювали, який могутніший у світі британський флот, яка навчена, вишколена і оснащена британська армія. Вони це не робили. Вони йшли і робили те, що треба. Нам треба на цих виборах президента, щоб перемогу отримав український Лех Валенса. Повторюю, нам треба всім порядним людям, щоб перемогу на наступних виборах не кодло отримало олігархічне, а український Лех Валенса. Навколо цього Леха Валенса буде побудовано і програма, яка відповідає сподіванням українського населення. І люди чесні, порядні зберуться навколо цієї людини, навколо цієї ідеї. І все буде гаразд. Це наш пріоритет. Це для того, щоб не було майданів, це для того, щоб не було громадянської війни, це для того, щоб не було можливості Російської імперії
захопити Україну, скориставшись безладом в країні. Розумієте? Для цього треба, щоб український Лех Валенса переміг. Хто їм буде, ще 6 днів тому я не знав. Буквально 6 днів тому я не знав, хто їм буде. Переді мною стояло 12 людей. І все відбулося так, як, може, як Бог велів, я не знаю. Десяте питання. Ми знову обираємо обличчя? Ні. Вас привчили, щоб ви обирали обличчя. Ми не обираємо обличчя. Ми обираємо кандидата з самою головною якістю, яка в дефіциті у президентів України за останні 26 років. Чесність, порядність і мужність. Ми обираємо людей, у яких є чесність, порядність і мужність. А все інше, команда допоможе, тутори допоможуть, команда, яка буде готувати людину до виборів, допоможе. Народ України допоможе. Народ України допоможе. Питання 11. Коли наступний конгрес? Нам спочатку треба запровадити і розширити ідеї, резолюції, рішення цього конгресу, який був. Поки що попередньо ми думаємо, що буде скликаний наступний конгрес. Все це попередньо, все це не обіцянка або там 100% гарантія. Наступний конгрес може бути скликано у лютому. Він може відбуватися, ще невідомо теж, або в Європі, будемо дивитися на рівень загрози, або навіть в Україні. І цей конгрес повинен бути проголосувати і затвердити політичну програму, з якою народний кандидат в президенти піде на вибори. Це повинно бути рішення українського народу, не просто однієї людини або його штабу. Так що поки що такі плани. До наступного конгресу ще багато часу. Нам треба працювати за виконанням рішень цього конгресу, який тільки що відбувся. Дванадцяте запитання. Нащо щось робити, коли ми вже бачили, що сталося з Ющенко, Порошенко, Тетеруком, Тетяною Чорновіл та іншими, хто, отримавши владу, швиденько скурвився? Повторюю, це знову псевдологіка. Це не означає, що ми не повинні продовжувати намагатися, що ми не повинні продовжувати боротися, що ми не повинні продовжувати діяти. Як правило, люди курляться за того, що немає контролю з боку народу над цими людьми. Коли ці люди приходять в владні кабінети, вже їм ніхто не вказ, вже ніхто їх не може проконтролювати. Я думаю, що ми будемо робити все за зовсім іншим принципом. І завжди пам'ятайте, будуть закордонні частини УПА та таємна екзек'юта, яка буде контролювати те, що, за що ці люди ризикували своїм життям, здоров'ям та свободою, не пішло дарма. Тринадцяте питання. А хто делегував цих людей на конгрес? Я сама не поїхала, бо в мене зарплата 5 тисяч гривень та роботу не покинеш. На конгрес не обирають, на конгрес з'їжджаються. І якщо у вас зарплата в 5 тисяч гривень, а вам не дозволяє поїхати, і роботу не покинеш, бо це для вас зараз головне, головніше, ніж конгрес, головніше, ніж доля країни в цей конкретний момент, то ну, тут коменти, я думаю, зайві. У нас їхали люди, які отримують лише пенсію 1600 чи 1800 гривень. У нас було багато людей, яких ледве вистачило грошей лише доїхати до конгресу. Їсти їм було не було за що розміщатися їм, не було за що, і назад їхати їм не було за що. Я особисто, наприклад, свою власну кишені дав кошти, щоб ну, десь людей щось розмістилося, наприклад, допомогти з розміщенням. Хтось давав ще. Люди з діаспори приїжджали і Пропонували допомогу, щоб люди могли повернутися додому. Всі повернулися, все нормально. І було також багато людей, не буду називати по іменам, які ну, настільки відмовлялись від грошей і такі незручності їм. І мені дуже шкода, що в них така сором'язливість, чи як це навіть назвати. Було пару людей, що я знав, що треба їм ще допомогти, і вони якось поїхали там, я не знаю, на якийсь перехолодних. Але люди це зробили. Чому? Тому що люди розуміли важливість
цієї події і своєї особистої участі в цій події, яка була відкрита абсолютно для усіх прошарків населення, які не є частиною якихось злочинних тіл. Тому якщо у вас на першому місці була ваша зарплата і ваша робота, і після цього ви кажете, а я їх не делегувала, а я про них нічого не знаю, то що на це можна відповісти? Самі розумієте. 14. Ташбаєв – це невідомо, звідки виникли аферісти. Він піариться, він збере з усіх грошей і втече з ними ще до початку Конгресу. Там в Європі буде котел знищення патріотів України. Це новий МММ, а усі, хто ведеться на цей розводняк, просто ідіоти. Ну, як ми бачимо на сьогоднішній день, Ташбаєв не втік з грошами, я одразу кажу, весь бюджет Конгресу ставить стільки, скільки я заробляю за один місяць. Фактично. Весь бюджет Конгресу ставив, скільки заробляю за місяць. Тобто, мені треба було вкрасти і зганьбити своє ім'я за те, що я заробляю за один місяць. Ну, я так ще не навчився бути таким аферистом. Ну, є люди, які, як я розумію, живуть на подачки з барського столу, а ці подачки все одно маленькі, і, мабуть, їх ці гроші б, якби, скурвали, чи як це сказати. Ну, ми бачимо, що прогноз цих аналітиків, так званих, він не відбувся, тому ви самі повинні робити висновки, яких саме аналітиків вам треба слухати, справжніх чи фейкових. 15. Мені не зрозуміло, хто ці люди, хто сфотографувалися на загальній світлій лінії після закінчення Конгресу. Ну, можна було приїхати, добратися можна було там фактично за копійки і перезнайомитися з усіма цими людьми і для себе зробити висновки, що це за люди, звідки вони. Люди, які були на Конгресі, за попередніми підрахунками, покривали 85% територіальних українського населення. Це були люди різних статей, явно, да? Різного соціального рівню, різних середовищ там, бізнесу, культури, інтелектуальної праці, фізичної праці. Це були абсолютно різні люди. І хто хотів і не був задіяний в сепаратизмі, проросійських якихось вчинках або корупції, всі ці люди потрапили, хто хотів, вони потрапили на Конгрес. Тому, кому не зрозуміло це не означає, що це дає вам право. Якщо ви щось не знаєте, якогось закону фізики, наприклад, да, який існує, бо ви його не вивчили, це не означає, що він не існує. І якщо ви цих людей не знаєте, це не означає, що ви маєте право казати про них щось негативно. Бо ви не можете на них казати щось негативно, насамперед тому, що ви їх не знаєте. Логічно? Сподіваюсь, що так. 16 питання. Якщо Конгрес не фейк, то повинні були оголосити, що беруть всю владу в свої руки. І тепер їм підпорядковується поліція, СБУ та армія. Що теперішнє керівництво нелегітимне і повинні перейти всі в їх підпорядкування. Ну, Конгрес не фейк, але щоб Конгрес брав на себе такі повноваження, це призвело б, я думаю, не тільки до громадянської війни, але і до загрози. Є при таких діях втрати державності України. Конгрес виступає саме за поступовий шлях повернення влади в руки народу України. І цим шляхом є як політичні дії, так і точкові удари по злочинності. Ніяких пошта, телеграф, телефон Конгрес не передбачає. І це дуже наївне якби, бачення того, як все можна змінити, на мою думку. 17. Чи може викладач дитячої школи керувати країною? Якщо ця людина чесна, принципова, мужня і розумна, да, може, чому ні? У вас же син радянського міністра керує зараз країною? Людина, яка використовувала свій вплив, маючи державні посади останніх 15 років, для власного збагачення, керує країною? То чому чесні люди не можуть це робити? Мене це дивує. 19. Припустимо, делегати достойні люди. Але в моєму розумінні то не є народ в цілому. Треба було спитати кожного, а мене ніхто не питав.
Шановні, спитати кожного, якщо ми будемо робити так, щоб спитати кожного абсолютно, у нас на це піде, ну, я думаю, років 8. Років 8 ми будемо займатися діяльністю, яка є абсолютно неефективною. Люди, які зібралися для Конгресу, люди, які є прихильниками моїх пропозицій, люди, які підтримують кандидатуру Івана Бубенчика, це є люди дії. Ми діємо. І дія завжди передбачає якийсь компроміс між тим, щоб зробити все до останньої буквочки якогось уставу, або скоротити, щось скасувати для того, щоб отримати результат. Тому кожного громадянина України спитати ніхто просто не може. Кожен громадянин України, йому буде поставлено питання в бюлетні на виборах. І тоді, саме тоді, кожен громадянин України може відповісти на це питання, кого він хоче бачити як Верховного Головнокомандуючого Збройних Сил України та гаранта Конституції України. Тоді у вас усіх буде шанс. А зараз ініціативна група активістів зробила те, що давно треба було зробити, вже багато років. Вона почала прокладати юридично, будувати юридичну платформу для того, щоб абсолютно легально позбавити олігархів влади в Україні. Це саме головне питання. Саме це питання призвело до зубожіння населення, саме це питання призвело до геноциду української нації, саме це призвело до початку бойових дій з сусідніми країнами або країною, тому що в таку занедбаність привели державу, що це спокусило іншу державу вчинити напад. 20-те питання. Я не вірю в цей Конгрес, бо на ньому не було Саакашвілі. Ну, людям, які звикли до облич, треба трошки намагатися навчитися дивитися не на обличчя, а на ідеї, пропозиції, які ці люди роблять, і дивитися на план дій або який можливий результат у наслідки цих дій. А хто там буде? Пан Рустам, пан Саакашвілі, пан Іван Бубенчик, ще якась пані чи ще хтось. Це абсолютно не має значення. Абсолютно не має значення. Двадцять перше. І чому я маю вірити якомусь Бубенчику, якого висунули на якомусь закордонному конгресі невідомі мені люди? Ви розумієте, що так загальнонаціональна справа не робиться? Людям, це конкретні питання, які я знайшов в соціальних мережах, я їх виписав собі. Людям, які задають такі запитання, їм треба просто зробити по-іншому. Якщо вони бачать це в такому ракурсі, їм треба самим зробити краще. Їм треба взяти і зробити краще, якщо ми не відповідаємо, наша діяльність не відповідає їх високим стандартам. 22. Ми не можемо очікувати виборів чи якісь там дії Конгресу, бо в нас і так не залишилося часу. України просто не стане. А шановна громада, яка розподіляє цю точку зору, я вам тоді можу запропонувати наступне. Тоді ви просто можете запропонувати української нації, що ви можете зробити більш ефективно, ну, наприклад, за 6 місяців, бо в нас немає часу чекати. Якщо Конгрес щось намагається зробити за один рік, і за один рік, якщо у нас буде наш, знизу, нескурвлений, достатньо розумний, а головне, сміливий, порядний, принциповий, людина, в якої відсутні подвійні стандарти, стане президентом і з собою приведе свою команду, яка буде демонструватися під час виборного процесу. Ми робимо виборний процес нашого кандидата зовсім в іншому форматі. Ми робимо його з американським зразком обрання мера міста. Коли обирають в Штатах мера міста, обирають не людину, не фотографію, не обличчя, обирають його команду, дивляться, хто з ним йде і що вони пропонують на тих посадах, які вони отримують, якщо ця людина стане мером міста. Те ж саме пропонуємо ми. Не просто за одну людину, за команду. І подивитися, хто з них в чому розбирається. Кожен з них що може запропонувати українському суспільству. Чому життя українців повинно покращитися з цього приводу?
тоді ви зробите свідомий вибір, а не будете голосувати лише тому, що в нього зачіска, або він знає англійський, або вона ж така берегиня, вона ж така патріотка. Розумієте, це все маячня. Ми всі патріоти. Далі що? Двадцять третє і останнє питання. Після цього питання я прошу вас задавати питання. 23-й і останнє. А що буде, якщо на звернення Конгресу до уряду демократичних країн ніхто не відповість? А ніхто не повинен відповідати. Це звернення було декларативне. Це є декларація наших намірів, нашої цілі і чому саме ми це робимо. Це не була чергова скарга. Це не було чергове політичне жебракування. Що, будь ласка, усьому, які ми ображені, будь ласка, допоможіть нам. Ні. Ми зробили декларацію, ми зробили заяву у вигляді звернення до 115-го Конгресу Сполучених Штатів та урядів демократичних країн світу. Ми заявили про те, що ми починаємо дії, ми заявили, чому ми починаємо ці дії, і ми привели історичні паралелі того, що українська нація, український народ вже боролися, вже продемонстрували високий рівень народної самоорганізації у вигляді Української повстанської армії, яка була залишена найпрозволяще бастіонами свободи у світі. І чи залишать вони знову нас напрозволяще цього часу, залежить від них. Ніхто не очікує від них ніякої вербальної відповіді. Відповідь буде по діям. Дякую за увагу. І, будь ласка, у кого є якісь запитання, я готовий на них відповісти. Так, я блокую Катрін, тому що попросили, я не читав, що вона там писала, але якщо людина починає, як ми знаємо, вкидувати зелене сало, то у нас нема іншого рішення. Будь ласка, чекаю на запитання. Так, поради поки що не приймаються. Ми будемо збирати гроші. Для початку нам треба створити фонд. Виборчий фонд кандидата. Ми зараз консультуємося, ми в процесі консультації з юристами, як зробити все правильно, згідно українського законодавства. Ми обов'язково зробимо фонд, в який ми повинні збирати гроші окремо на заставу, окремо на інформаційну кампанію. Це треба довести до дуже широких слоїв населення. Озвучте перелік кандидатів, які брали участь у праймеріс. Ви з цим познайомитеся по матеріалам, відеоматеріалам. І я рекомендую почитати, наприклад, Дмитра Гутмана. Він там досить детально. І є такий блогер під назвою «Інтересний Аким», на жаль, російською, тобто «Цікавий Аким». Він теж досить якісний матеріал викладає, там ви можете знайти. Катерина Троль, людина у вічі. Ну, якщо хтось у вічі, це не означає, що треба зняти гранату запобіжника і бігати по окопам, і всім намагатися по шолому стукати цією гранатою і казати, ой, все пропало, все пропало. Макс Філіпов, звідки в тебе сепари в друзях і регіонали свинота? Ну, якщо людина... Так, да, це просто йде бан одразу. Люди питають про програму дії народного президента на Конгресі. Дивіться, програма – це дуже важливе питання. Я сподіваюся, що хтось мене спитає. І це зараз питання номер один, яке йде по людям, які цікавляться кандидатом, рішеннями Конгресу. Дивіться. Вас привчили до дешевої лавочки, до дешевого кіоску, в якому щось з пап'є-маше вам зробили і одразу приліпили якусь там яскраву таку штучку у вигляді програми. І все це підфарбували, і все це підмарафетили. Ви платите шалені гроші, думаєте, це якась фаянсова колекційна іграшка. Приносите додому, розпаковуєте, і там знову щось із пап'є-маше.
Програма озвучена наступного дня чи через 5 днів, вона не буде. Програму політичну народного кандидата в президенти ми будемо готувати всі разом. Всі разом. Кожен з вас може внести свою долю. Саме так готується серйозна програма, яка відповідає сподіванням нації цілої. Не може сісти групка політтехнологів і створити цю програму. Це буде неправильно. Це те, саме те, чим займаються всі ці президенти і кандидати, які зараз рвуться до влади. В них є гроші, вони наймають професіоналів, які просто красиво складають сентенції. Цього не буде. Ви звикли до цього? Ви відчуваєте, як ви до цього звикли? Ви відчуваєте, о, добре, бубенчик, а де його програма? А де, чому ми повинні за нього голосувати? Програму буде запропоновано вчасно, але не раніше часу. Бо в цій програмі будуть справжні, революційні, правильні ідеї. І ці політичні банкрути, якими є всі ці, хто намагається дійти до президентського крісла та команди навколо них, вони нічого придумати нового не можуть. В них комсомольське мислення, вони нічого нового, і вони будуть дуже уважно дивитися за нашу програму, щоб щось поцупити з неї. Цього не відбудеться. Наша ідея зараз – розірвати кільце. Ввести людину, яка не є з цього олігархічного, цього злочинного кола. Програма, я можу сказати лише деякі моменти цієї програми. Ця програма буде сфокусована не навколо красивих гасел про державу, яка є центром Європи, яка є там такою незалежною від всіх і все. Ні, ця програма насамперед буде сфокусована навколо пересічного українця. Ця програма буде побудована на тому, що багатство та незалежність країни складається з багатства та незалежності окремо взятого громадянина. І фокус нового уряду повинен бути навколо пересічного громадянина. Йому треба зняти всі пути з нього, всі кайдани. З нього треба зняти податковий прес, зробити самі ліберальні податки в Європі. Самі ліберальні, щоб всі заздрили українському громадянину, бо в нього є український паспорт. І це означає, цей паспорт означає, гарантує саме маленькі податки в Європі. Що в цій людині в кишені залишається найбільше грошей з того, що він заробив. І тоді він їх витрачає, і тоді починається буст економіки. Збройні сили цієї країни, дорога іграшка, яка повинна базуватися на сучасній тактиці та стратегії, на сучасних технологіях і сучасній зброї, може цю іграшку собі може дозволити лише багата заможня людина. Такою багатою заможньою людиною або країною може бути лише формування багатих заможних людей. Все буде побудовано навколо пересічного громадянина. Не держава буде захищати його свободи, до чого вас привчили, а людина, держава надасть право пересічному громадянину самостійно захищати своє життя, свої свободи, свою незалежність, свою нерухомість, свою приватну власність. А держава буде лише його підтримати у суді. А держава лише буде захищати його права після того, як він опорожнив свій пістолет або рушницю, захищаючи те, що належить йому. І держава його підтримує, і держава його не посадить за це в'язницю, держава його виправдає. І якщо хтось залишився ще непокараним, з ким не впорався цей громадянин, то держава закінчить те, на чого в нього не вистачило сил. Тільки так ми бачимо нову Україну. І з тих вільних людей буде розбудовано самими ж громадянами, без будь-якого втручання якихось політтехнологів, якийсь там, хто буде казати, як кому ходити і дорогу переходити. Буде розбудована країна вільних людей, справжніх нащадків Запорізького козацтва. Таку країну можна побудувати. Я подивився на Європу, я проти того, щоб іти в Європу. Так, треба стати повноцінним членом сім'ї сучасних країн. Але я проти цих стандартів. Я за те, щоб були стандарти ще вище, щоб європейці заздрили українцям за те, коли людина
показую свій український паспорт в аеропорту, щоб всі дивилися заздрістю, щоб всі знали, ця людина має право на зброю, ця людина платить саме маленькі податки, ця людина, власність, багатство країни належить їй, а у нас бюрократія, а у нас в Німеччині те заборонено, а у нас в Франції те, а нам не вдихнути, а нам не здохнути, а ми вимушені там світло постійно виключати, щоб зекономити, бо в нас, ну, задушили вже, а ось ідуть вільні люди. В них паспорт з тризубом – це українці. На цьому буде побудована політична програма, це я вам обіцяю. А технічні моменти, вони будуть вам продемонстровані вчасно. І багато з них буде поставлено на голосування наступного Конгресу, щоб він затвердив предвиборчу програму народного кандидата від Конгресу, щоб це було прозоро, демократично, і щоб це гуртом приймалося це рішення. Я сподіваюся, що до лютого наступного року цей рух, ця течія отримає дуже багато нових прихильників. І весь цей нонсенс, проплачений олігархами, або просто корисні ідіоти, які роблять цей нонсенс, постійно критикує, постійно щось пояснюючи, оце не так, а це МММ, а це аферист, а це так працювати не буде. А ви хто такі? Цих людей питайте одне, а що ви досягли? Покажіть своє резюме. Що ви досягли за 26 років своїм розумом вселенського масштабу? Своїм здатностями такими? Що ці нещасні конгресмени, цей там бубенчик не відповідає, да? Та ж Баєв якийсь там аферист, водій. Ну ви ж такі розумні, ви ж такі розвинуті, ви ж так все гарно вмієте. Де? Покажіть. Що ви досягли? Нічого. А якщо нічого, то треба закрити свого ротика і тихенько сидіти і вчитися у більш розумних людей. А якщо ти хочеш допомогти цим розумним людям, то треба долучатися. А якщо ти не хочеш їм допомагати, бо ти просто, ну, таке привередливе дитя, 37 років тобі, а в тебе розум 5-річного хлопчика, ну то сиди там і, ну, не скигли, бо ти заважаєш, на тебе звертають увагу і ти відволікаєш. А якщо ти проплачене, якщо ти біжиш кудись там, а космонавти Авакова вже тебе не захищають і ти тебе відзіндзячують там, то нагадую таким шановним, нешановним, що був пан дуже освічений доктор Геббельс. І він власноручно нікого не вбив, нікого не задушив, нікого не супроводив за руку в газову камеру. Але він змушений був закінчити життя самогубством, тому що він знав, що з ним буде. Він був всього-навсього журналістом. Журналісти, які стали колабораторами тиранів, вас очікує те, що ви заслуговуєте. Подумайте про це. Куди перерахувати гроші? Повторюю, фонд для застави цієї, для участі в президентській кампанії ще не створено. Його буде створено, і ми обов'язково його опублікуємо. Також, коли люди починають казати, ну тепер Іван Бубенчик повинен йти на якісь інші праймериз, наприклад, праймериз, який там РНС Саакашвілі оголосили, або ще якісь там є праймериз, нікуди він йти не повинен. Повторюю, не треба заводити усіх в якусь незрозумілу процесуальну маячню. Ця людина перемогла 12 кандидатів, і усіх були абсолютно рівні шанси, і всі протоколи на руках, і всі голосування на руках. І кого цікавить, я в фінальному раунді, до речі, за Бубенчика не голосував. Я голосував за Акімова Сергія, позивний Акім. Я відчував лідерство Бубенчика. Я хотів, щоб шанси були більш рівні. І ніхто не може сказати, що там це якась змова, що Ташбаєв там когось пропихує чи ще щось робить. І пана Бубенчика я до того, як він потрапив на Конгрес, фактично декілька днів тому, ніколи в житті не зустрічав. І в перший раз про нього почув, коли злочинці у владі почали намагатися реверсувати те, що сталося на Майдані. Коли злочинці у влади, які прикривають і захищають Беркут, почали робити спроби, щоб ув'язнити героїв Майдану.
Це перший раз, що я про цю людину почув. Тобто півроку чи рік тому я навіть не знав про існування цієї людини. Розказувати про якісь там змови і все таке, це можуть лише люди, які звикли до цих змов і звикли, що це стандарт поведінки. Ви є свідками абсолютно нового явища. Ви є свідками явища, як ми виліземо з цієї багнюки. За допомогою діаспори, за допомогою чесних людей, ми це зробимо. Це і є той, те світло, яке вдалося запалити з кабіни траку, фактично. І мені кажуть, Рустам, ти розумієш, що ми це на колінці зробили? Що ми це зробили? Один водій траку, другий водій траку, третій будівник. Всі якось зібралися, якось ідея виникла. Все це було зроблено. Це і є народні засоби, а не якісь проплачені за шалені гроші політехнологи і люди, які витрачають мільярди на те, щоб впливати на розум людей, щоб робити ще нові мільярди, які не думають про інших людей. Якщо влада не допустить Бубенчика до виборів, влада не може допустити, не допустити Бубенчика до виборів, якщо буде зібрана застава і виконані всі закони України. Не може. Якщо вона це буде робити, то вони самі почнуть, ну я не знаю, громадянську війну або якісь дуже широкомасштабні протести. Я не думаю, що вони на це підуть, бо їх знесуть тоді дуже швидко. Мене турбує релігійність процесу. Пан Печеніг Сіверський, ми знаємо про ваші, якби, що вам дуже подобається, ну, це називається, коли ще до християнства це було. Ніякої релігійності процесу не є, не треба, будь ласка, це все приносити сюди і займатися відволіканням на сторонні питання. Хто був християнин, той за християнським звичаєм хрестився, хто мусульманин, чи хто були атеїсти, кожного своя воля, своя свобода, вам подобається одне, другим подобається інше, ніякої релігійності процесу немає. Не треба придумувати псевдодилему. Її немає. Рустам, хто є ваша мати за національністю? Моя мати є 100% етнічна українка. Народилася в Житомирській області. Русяве волосся, зелені очі. Конгрес на руку владі, відтягувати голоси від Юлії Володимира Тимошенко, єдиного кандидата. Пан Сергій, це ваша суб'єктивна думка. А наша суб'єктивна думка в тому, що пані Юлія відрізняється від інших ставленників олігархів лише зовнішністю. Треба обов'язково опублікувати програму кандидата Бубенчика. Я сказав, що ця програма буде опублікована в часи, передбачені законом України. Посада президента – це важливо, та питання виборів до Верховної Ради більш важливіше. Тому питання, чи буде створена Конгресом політична сила, яка буде брати участь у виборів до Верховної Ради та місцевого самоврядування? Дякую. Пан Володимир Власюк, за тим, що зараз відбувається, законодавством виборним, я особисто не думаю, що можна щось змінити. Саме треба нам тиск з самого верху, тобто з президентського крісла, і з самого низу, тобто з боку активних громадян, щоб саме цю середню прослойку, якщо можна так її назвати, середньовища прослойка депутатська, щоб її знищити в тому вигляді, яка вона є, всіма оціми законами, всіма оціми методами, цією ментальністю і повністю розробити нове. Можливо, це буде включати також зміни до Конституції України, які може запровадити референдум всеукраїнський. Я більше вірю, незважаючи на пасивність населення, незважаючи на зневіру, але я більш вірю, що референдум, всеукраїнський референдум є більш дієвим засобом, щоб змінити, ніж намагатися боротися з ляльками олігархів всередині Верховної Ради, які продовжують її контролювати, які продовжують контролювати процес виборів, які продовжують заводити свої тушки і голосами блокувати будь-які дієві спроби щось змінити. Я вірю в український референдум, і я вірю в те, що коли організація
яку запропонували рішення першого національного українського конгресу, почне діяти, почне працювати, багато людей побачить, що відновляється справедливість, і багато людей це підтримує. І тоді, коли така організація зробить заклик до національного референду і конкретно вкаже, чому саме, для чого саме це робиться, я впевнений в тому, що українська нація прокинеться, і за допомогою цього референдуму ми змінимо закон таким чином, щоб він забезпечив прозорість, демократичність висування та обрання народних обранців. І там нема чому сидіти їм 5 років. Вони повинні сидіти там не більше 2 років, і щоб через рік був автоматичний, абсолютно автоматичний публічний аудит тими, хто його обрав, і якщо він за рік не виконав обіцянки, які він обіцяв, вони мають право досрочно позбавити його мандату і зробити до вибори по своєму там округу, чи як це буде робитися. Ідей дуже багато, все це впроваджується, все це робиться. Цю стару машину, яку вони взяли радянщину і начебто викреслили демократію, а при цьому продовжують займатися саме радянськими засобами управління, повинно бути знищено. Це знищить український народ з лідерами, які не будуть нікого змушувати щось робити, а просто пояснюють, чим світло відрізняється від темряви, і я впевнений в тому, що нащадки козацтва оберуть світло. Я не пам'ятаю усіх, хто приймав участь у праймеріз. Мішель Терещенко, я не впевнений, я можу помилятися. Питання. Перше. Пріоритетом Конгресу є участь в слідуючих виборах президента. Пріоритетом Конгресу є два напрямки. Перший напрямок – це не просто участь, а забезпечення обрання президента України з людини, яка ніякого відношення до олігархічної цієї каруселі не має. І друге. Конгрес започаткував створення, формування організації, яка безпосередньо спираючись на рішення, на вироки Українського народного трибуналу, буде мати право вчиняти правосуддя, тому що правосуддя і справедливості в Україні немає. Тому що злочинець відкупається майже кожного разу. Не просто злочинець, а ми кажемо і розмовляємо на цьому етапі боротьби про кримінальних злочинців, таких як вбивці, кати, які, використовуючи державні повноваження, владу дану народом України, повноваження дані народом України, на зарплаті, які ці нещасні люди збирають своїх податків, і вони ще їх же синів, доньок катують, вбивають на майданах, вивозять в ліс, політичне вбивство творять. З цим треба закінчувати, не очікуючи, хто там переможе на виборах, не очікуючи, хто там що обіцяє, як він наведе порядок, не очікуючи, хто там що бреше з міністерського крісла, що жодного беркуту більше немає в лавах поліції. Нікого очікувати не треба. Треба це робити зараз. Інакше ми втратимо державність. Конгрес не являється альтернативною властю в Києві. Конгрес є альтернативним законодавчим зібранням. Органів виконавчої влади Конгрес лише започаткував цю роботу. Але якщо таємна екзекюта на території Києва знайде злочинця, якого Український народний трибунал виніс вирок і виконає цей вирок, то тоді таємна екзекюта буде виконавчою владою в Києві або на будь-якої території. Але ми оголошуємо про те, що таємна екзекюта має таку владу глобально по всій території земної кулі, бо дуже занадто багато злочинців викачали ресурси з України, купили собі, вклали гроші в нерухомість дорогу в країнах західної демократії, подвійні стандарти, да, цинні ситуації. Вони людей по безпреділу пограбували, а самі побігли під захист сучасного римського права, під захист країн західної демократії. Таємна екзекюта буде мати юрисдикцію на всіх фактично територіях. Київ включно.
Ви бачите майбутнє без революції. Повторюю, революція буває різна. Є революція, да, троянди, бархатні. І звісно, що це буде якась революційна зміна. І до цього суспільство дійде. І ця зміна може статися на протязі 2-3 днів, як це було в Арменії. Я виступаю насамперед за безкривавий засіб. Я виступаю насамперед за те, що гинути, страждати, ризикувати своїм життям повинні злочинці, а не порядні люди, не порядні чесні люди. Не треба міняти суспільство такою дорогою ціною. Бо злочинці, вони повинні страждати в будь-якому разі. То нехай вони страждають. Чому повинні страждати небайдуже чесні люди, які з дерев'яними щитами йшли на ці кулі на Майдані? Розумієте, ми повністю міняємо процедуру того, як повинна відбутися революція. Тому я вірю в точкові удари, я вірю в тиск знизу, але тиску знизу недостатньо, як це продемонстрували за ці 4 роки всі ці протести, да, всі ці марші. Нам треба тиск зверху. Щоб був тиск зверху, нам треба завести президента та команду. Рустама, ви думали, що з ним може також статися, як Сашком Білим, Лісником, Карпюком? Так, загроза є. Будь-який момент всім нам. Але ми вже не будемо беззубими. Вже не буде. Поплакали, розійшлися, свічечки попалили, да, і пішли на роботу наступного дня. Ні. Є розвідка. Формується таємна екзек'юта. Будь-кого, хто буде намагатися зробити щось незаконне, будь-хто, хто думає, що старі методи відрізання голів, відвести в ліс, вбити підступно, будуть працювати, вони дуже сильно помиляються. Ми зараз розглядаємо, що сталося з журналістом Бабченка. Дуже у нас серйозні сумніви, що в цьому не приймала участь влада українська, яка в змові з російською. Дуже великі на це підозри теж. І я думаю, що все буде гаразд. Все буде гаразд. Ми не будемо без зуби, бо саме без зубих ображають. В разі перемоги, що буде з тими 25-30% людей, які явно проти українізації країни? Ну, країна буде українізована, тому що це Україна. Якщо хтось забув, в будь-яких країнах Європи, люди, які там були залишені як радянське населення, наприклад, країни Балтії, це все одно, щоб мати громадянство, треба йти і здавати екзамен. Я саме за це. Людина повинна розуміти історію своєї країни, людина повинна розуміти мову. Якщо людина не вміє розмовляти цією мовою, значить вона буде складати якусь етнічну групу, яка є етнічною меншиною. В них повинні бути захищені права, вони повинні бути фактично однаковими з правами інших, але вони повинні розуміти, що вони є етнічною меншиною. І система освіти. Система освіти. Всі, хто приїжджають в Сполучені Штати Америки, половина людей ніколи так до кінця життя не вивчають нормальну американську англійську мову. Але їх діти, все, вони повністю розмовляють без акценту, вони повністю є повністю інтегрованими членами цього суспільства. Я це дивився на свої очі, дуже багато це бачив. Система освіти насамперед. І тоді ці люди, як етнічна меншина, доживуть свій вік. І все. І через деякий час Україна буде, ознаки національності буде видно на кожному перехресті. Перепис населення. Так, вони не переписують, тому що їм є, що, якби, вони будуть намагатися зараз для, наприклад, щоб піти на другий строк ті люди, які мають зараз влади. Це головне в них коньок, це безвіз, бо більше їм нема чим, ну, якби, хвалитися. І все. І вони будуть приховувати всі факти того, наскільки стало гірше, скільки населення покинуло Україну, яка смертність населення, наскільки зменшилася кількість населення української нації. Ну, кількість, яка проживає на території України. Вони все це будуть приховувати, бо це є дуже такі
факти, які дуже сильно вражають людей прямо в серце, і їм це не треба. Пересічний українець, бридке, ущербне формування. Ну, добре, ну у вас так, у нас є average American, що означає пересічний американець. Чомусь їх це не вражає, вас це вражає. Ну, це ваша суб'єктивна думка. Придумайте щось краще, я буду використовувати. Інвентаризація, облікувати народне майно, всі договори оренди на 50-100 років з олігархами. Так, все повинно бути розслідувано, все, що було зроблено незаконним або шахрайським засобом, повинно бути, там треба диференційний підхід. Якщо підприємство працює, якщо хтось потім викупив цього злочинця і вклав свої гроші, і чесно працює, створив робочі місця, платить податки, там треба дуже-дуже обережно до цього відноситися, щоб цією, якби, не скосити все, що приносить користь. Розумієте, не треба займатися більшовизмом або тоталітарізмом. Але тих, хто явно зробив злочин, за копійки це приватизував, зробив на цьому великі гроші, з цими людьми треба розбиратися, нікуди вони не подінуться. І ці гроші, ви розумієте, де? Вони всі за кордоном. Вони купили ціле вулиці у Відні, в Чехії, в інших країнах. Ціле вулиці заселені цими людьми. Коли буде народний президент, коли буде народний міністр внутрішніх справ, коли буде справжня українська народна генеральна прокуратура України, то ця генеральна прокуратура України на підставі розслідування поліції подає запит відповідним колегам країн, де перебувають ці злочинці, які думають, що вони вже втекли, в них вже все нормально. І приходить чеська, австрійська, німецька, французька або американська поліція, бере його за білі рученята, вдягає на нього кайдани, показуємо документи ще з України та американських або інших країн відповідних правоохоронних органів, що його заарештовано і він, його буде екстрадировано в Україну. Все, екстрадовано, я вибачаюсь. Замражуються, арештуються всі його рахунки, всі його статки і далі відбувається процес, як він повинен відбуватися. Цього процесу зараз не відбувається. Чому? Тому що Генеральна прокуратура України належить олігархам, які круг-руку око не виклює. От і все. Все дуже просто. І просити їх, домагатися, там політична, що там кажуть, політичної волі нема. Ну, це смішно. Це вас відволікають від головного. Вони всі однакові, вони між собою домовилися. Це одна група людей, злочинців, які одне одному не довіряють, але вони собі довіряють більше, ніж вам. Розумієте? Вони все домовилися, вони одне одного криють, вони домовляються, якщо ми не будемо президентом, якщо ми не будемо помічниками президента, ви нас не будете троє, добре, а ми вам допоможемо там і там. Все. А вам розказують з екранів казочки. Ми це зруйнуємо всі разом. Рустам, поясніть, будь ласка, вірогідність введення президентом військового стану в країні, чи може це вплинути на вибори нашого президента? Це може вплинути, тому що вибори будуть заборонені. Але вони з цим військовим станом, законом, саме загнали себе тупик, бо якщо вони оголосять військовий стан, вони повинні порвати дипломатичні відносини з країною-агресором і оголосити війну. Цього вони ніколи не зроблять, бо вони всі в Іспанії відпочивають, у них запарковані машини, українські номера, російські номера, українські номера, російські номера. Розумієте? Цього ніколи не станеться. Вони всі там в шоколаді на південному узбережжі Іспанії. Як технічно буде реалізована можливість створення програми? Я не розумію цього питання. Програма буде опублікована, коли настане час відповідний. Правильно. Оце правильно. Кандидат має отримати від людей завдання, настави та виконувати їх. Абсолютно правильно. Це і є народовладдя. Якщо хтось не знає про Леха Валенсу, я розказую, що польський Сейм забув, абсолютно забув проголосувати за питання пенсії людини, яка складає президентські повноваження, в якої закінчився срок, да? І, як правило, у всіх державах світу людина, яка займала таку високу посаду, в неї гарантований ну, щомісячна, да, сплата, щоб ця людина могла, наприклад, займатися якоюсь політичною діяльністю або освітньою діяльністю. І Леха Валенсу, після того, що він зробив,
для польського народу, забули. І що Лех Валенса зробив наступного дня, коли він склав повноваження президента? Він вдяг свій робочий комбінезон, він взяв з собою свою торбочку з інструментами і пішов на судоверфь, там, де в тому місці, де він працював, і прийшов на роботу. Відновлятися, бо йому треба за щось жити. Розумієте? І це все побачили всі, схопилися за голову, проголосували за закон, дали йому пенсію. Але отакі повинні бути лідери. Іван Бубенчик такий лідер? Поки що я не розочарувався цій людині. І я не побачив нічого, щоб мені якийсь давало сумнів, що ця людина може схибити. Чачівські хлопці були на конгресі. Чому запитую? Бо побачив в них силу українського духу. Представник Чачів один був, це я пам'ятаю, 100%. Сила українського духу не тільки в чачівських хлопцях. Вона в дуже багатьох людях. Дуже багато людей зневірилися. Побачили, що Україну перетворили в лабіринт політичний. І ці люди не рішилися йти на ризик, блукати по цьому лабіринту. Вони просто очікують, коли запалять світоч, який виведе все з цієї темряви. Я думаю, що це світоч запалено. І зараз все залежить від наших дій, від нашої небайдужості, нашого розуму. Ми повинні бути розумніші наших ворогів. Поки що рахунок 1-0 на нашу користь. Як при цій владі вдасться зареєструвати нашого кандидата? Дуже просто. Вноситься застава і реєструється. А якщо хтось буде саботувати цей процес, то це може попасти в поле зору розвідки закордонних частин УПА. Конкретні виконавці цього саботажу можуть бути дуже швидко встановлені. І тоді може бути, я думаю, ті серйозні наслідки для цих людей, якщо вони вирішили, що вони можуть порушувати закони України, закони виборів. І при цьому їм нічого за це не буде, бо в них всі знайомі в прокуратурі, або в українських судах так званих, або там в якихось так званих силових органах, які насправді є органами терору. На їх терор народ України відповість народним антитерором. Ваш перший ефір із Чеської Республіки били з города Лоня. Це було ціленаправлене дійство на СБУ чи ФСБ, щоб запутати. Пан Майкл, будь ласка, ви в Чехії, я знаю, мешкаєте, ми все про вас знаємо. Ні, ми за вами не прийдемо, не переживайте. Не треба мене питати питання, на які я не буду робити ніякі відповіді. Ну, будь ласка, ну, вам вже не 5 років. Те, на що ми здатні, ми продемонстрували ідеальним, можна сказати, ідеальною організацією та проведенням конгресу, яке ніхто не вірив, що це можна зробити. Дякую всім за підтримку, дякую всім за те, що ви вірите в це. І я впевнений, що коли ми отримуємо вже більше ресурсів та сили, почне підтягуватися діаспора вже більш масово, і у діаспори є такий досвід, такий, який взяти на озброєння, це просто буде бомба. Вони всі там старі комсомольці, переростки, вони нічого не вміють. Вони вміють тільки старими методами, зрозумійте це. І цими новими революційними методами дії прямої, ми їх дуже швидко... Буде спротив, так, буде саботаж, але я думаю, що все ми зробимо. Пропоную вже новій владі прийняти закон про негайне відкликання з посад державних чиновників та їх адміністративне покарання лише за доведений факт їх вини у брехні. Як правило, так. Тут не треба навіть, ну, ясно, що будуть закони, процедури, але людина, яка збрехала на державні посади, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, цю людину позбавлення довічно займати державні посади. Тому це, ну, здоровий глузд, і це обов'язково буде запроваджено. Нам треба чисті, ефективні люди державного менеджменту країни, які чисто
чітко, прозоро і непомітно, не заважаючи населенню збагачуватися, да, і насолоджуватися життям, повинні виконувати функції громадського менеджменту. Все. Рустам, розкажи, чим Бубенчик переконав делегатів, які голосували. Я не реалізую, а щиро цікавлюсь, дякую. Бубенчик, я думаю, переконав делегатів саме тим, що він не є тою людиною, яка здається з перших двох хвилин знайомства. З перших двох хвилин знайомства здається, що це людина, яка така якась дуже така тиха, така занадто скромна, що він двох слів зв'язати не може, що він те. От, я, наприклад, взагалі навіть ніколи не думав, не сподівався, що він виграє. Я ніколи це не думав. У мене були дві людини, які я думав, що можуть перемогти. Це Акимов Сергій з батальйону «Донбас». Він був начальником штабу, якщо я не помиляюсь, цього батальйону. І пан Красовський, колишній свободовець, відносно молодий політик, але дуже правильно розставляючи акценти, в нього ораторське мистецтво є, в нього багато, він такий імпозантний. Я думав, що один з них може перемогти, або ще була дівчинка, вона трошки там була слабка по багатьом пунктам, але теж, ну, якась, може, там жіноча, я думав, солідарність буде, чи ще що. Ні, конгресмени продемонстрували саме незаангажованість повну. Їх там розібрали на запчастини. Питання давали із аудиторії. Я склав перелік питань досить складних, і ми зробили так, що вони по черзі відповідали першими на одне і те ж запитання. І у них був шанс кожному відповідати першим, другим, третім і четвертим. Це було, я пам'ятаю, на півфіналі, коли вийшло 4. З 12 вже вийшло 4. І, тобто, ми робили все, щоб регламентно в них були абсолютно однакові шанси. Тому що якщо на одне і те ж запитання хтось відповідає першим, а хтось четвертим, то у четвертого, як правило, перевага. Він же почув, якби, що там його опоненти не так сказали. Він міг подивитися на реакцію залу, на реакцію Конгресу і вже підкоректувати. І ми зробили так, щоб в кожного було так, що він і першим відповідає, і четвертим, і третім, і другим. Абсолютно рівні були умови для обрання. І питання були складні, і вони відносилися до багатьох сфер. Охорона здоров'я, реформа Збройних сил України, політичні перші дії, який буде, наприклад, ваш перший указ як президента. Да? Як ви бачите економічний стан країни перед тим, як вже закінчується ваш президентний строк? Тобто люди повинні були розказати, що станеться як наслідок їхнього президентства. Дуже багато питань. Це я просто пам'ятав. Тому люди повинні зрозуміти, що перемога Бубенчика – це не просто перемога як симпатії там, глядачів, чи якась там лише повага для вчинків. Там було багато достойних людей, і героїв, і майдановців. Він переміг саме своїми відповідями. Він переміг своїм баченням цієї ситуації і своїми відповідями. Хоча там були люди, які казали, ну, в 5 разів більше слів, ніж він. Розумієте? Наші стандарти будуть вищі за європейські, бо українці дуже розумні, освічені люди. Тут справа не в тому, там, в розумі, освіті. До речі, і з освітою, і з розумовим розвитком трошки ж культигаю багатьох людей. Справа не в тому, а справа в тому, що ментальність, я вважаю, українського народу, вона більш прагне свободи, ніж того порядку, за який виступають, наприклад, німці. Німці звикли до порядку. Якщо ви почитаєте, пам'ятаєте такого англійського автора Джером К. Джером, який написав гумористичне оповідання, по котрому фільм був радянський з такими досить, да, знаменитими, там, Ширвін, Державин, Міронов, він написав «Троє в човні, не рахуючи собак». Я думаю, всі бачили це, да, всі сміялися, але він написав ще продовження. І це продовження називається, здається, «Велосипедна прогулянка», і там описується Німеччина. Тобто на човні вони в Англії були, а там вони поїхали в Європу, в Німеччину. І там
Він з німців просто познущався, як ці німці, що там собачки навіть вміють у німців читати таблички, де можна ходити в туалет, а де не можна. І якщо в Німеччині сюрчить якийсь струмочок, то німці це бачать як якусь неповагу до суспільства, і цей струмочок обов'язково треба в кам'яні там берега зробити, і повністю окультурити, і все таке. Він, ну, знущається, як англосакс, він з цього. І от в Україні ще за царського режиму, а потім більшовицького, запровадили саме цю німецьку бюрократичну, занадто дисципліновану систему. Ні, українці – нащадки вільних людей. І тому я вірю в те, що саме англосаксонська модель – модель свободи. Вона більш підходить українському суспільству. А європейська модель, вона саме за німецькою. Там саме віддається перевага, що держава потурбується, держава забезпечить, да, держава приїде вчасно, коли на вас напали. Я проти цього. Я проти цього. Я за те, щоб на найбільше свобода і повноваження були у звичайного пересічного українця. І тоді з цих українців складеться дивовижна держава. Багата, заможня, свобода. Скажіть, будь ласка, яка кількість учасників конгресу? Конгрес приймали участь приблизно 140 людей. Було заплановано 200. 250 – це з гостями і преси. Я кажу виключно про делегатів, які мали право голосу. На жаль, як я розумію, саме в 24, 25, 26 числах травня у багатьох українських громадян починається загострення здоров'я, деяких тиск. Людей 5 чи 8 клали свою жінку на якусь термінову хірургічну операцію, написали. Хтось зламав коліна, хтось зламав ногу, хтось ще щось. Тобто, ну, 30 людей написали, 30 людей взагалі нічого не написали, тому ми не долічилися людей 60, що було абсолютно нормально. Люди ще не звикли до відповідальності деякі. Ви справді вважаєте, що по законах, що створили грабіжники, для узаконення грабежу можна щось змінити? Пан Анатолій Троцюк, ніхто не збирається, згідно останньої букви цих законів, все робити. Наприклад, скликання першого національного українського конгресу вже не вписується в цю матрицю. І створення таємної екзекутиви також, розумієте? Тому не треба тут все бачити або в чорному, або в білому світлі. І як мене навчали ще на військовій службі, в будь-якій диспозиції, навіть самі якби безпорадні, яка здається безпорадні, завжди є плюси. Ми тими законами, які вони запровадили, там є багато слабких місць, ми їхніми же методами по ним можемо дуже-дуже боляче вдарити. І ми це будемо робити. Не фарбуйте світ у біле або чорне. Ніхто не збирається все робити. Так, вибачаюсь, була маленька перерва, воно продовжувало записувати, воно потім це викладе. Тут скаче цей інтернет, ну, ми знову на зв'язку. І з 480 в нас вже 260 людей, люди повідключалися, ну нічого страшного. Повторюю питання, мене питали, які політичні сили, громадські організації там відомі приймали участь у конгресі, я відповів, незначні, невідомі, не такі, що якісь там якісь важливі гравці в цьому політичному цьому футболі.
Доброго дня, Рустама. Чи є протиріччям звернення до демократичних країн у світі та таємна екзекютна? Фактичні погрози вбивства покидьків, що допустили кримінальне правопорушення. Вибачте, але в Сполучених Штатах Америки існує смертна кара, якщо хтось цього не знає. Також Кнесет ізраїльський, в них є Мосад, і там теж існує смертна кара. Причому тут це не фактичні погрози вбивства. Ніхто не збирається когось там погрожувати вбивати. На це є не Рустам Ташбаєв, на це є група, яка відпрацює і узгодить, як буде функціонувати Український народний трибунал. Це є суддійська організація, яка буде приймати рішення щодо, може, хтось заслуговує на пожиттєві каторжні роботи, заочно такий вирок може бути винесений. Різне може бути. Погрози тут не при чому. Тут обіцянки, що буде встановлюватися справедливість. Тут обіцянки, це не погрози, це обіцянки того, що ера безкарності в Україні буде закінчуватися. І ніякі міжнародні лібералістичні документи, які там проти смертної кари чи ще щось, це українська нація повинна робити те, не звертаючи увагу ні на кого, саме те, що на найбільшу користь української нації. І все. А при чому тут звернення? Ми навпаки заявляємо, що ми вимушені це робити, бо люди, які ми делегували свої повноваження владні під час виборів, коли ви обираєте депутатів та президента країни, ви делегуєте їм ваші владні повноваження. Ви даєте їм право обирати, назначати керівників поліції, керівників МВС, керівників СБУ, суддів. Ви їм дали це право. Чи вони використали так, як вам хочеться? Якщо ні, тоді ви маєте право це право до себе повернути і робити так, як хочете ви. В цьому є принцип демократії. Багато людей цього не розуміє. Хотілося подивитися і почути Бубенчика, щоб мати власну думку і враження про те, як він мислить і що він себе уявляє. Пан Іван Некрасов, краще це було зробити під час Конгресу, тоді б у вас була можливість там голосувати за нього чи проти нього. Пан Бубенчик, зараз його, я думаю, інтерв'ю вони будуть, його, він буде з'являтися перед глядачами, але все це буде дуже обмежено до того, як команда предвиборща випрацює програму, випрацює яку лінію, як саме ми це будемо робити. І, повторюю, багатьох цікавить дуже програма Івана Бубенчика. Я думаю, що вона буде базуватися на тому, що я озвучив раніше. Вона буде базуватися на безпрецедентній свободі, а також відповідальності окремого українського громадянина. Держава повинна віддати свої функції окремому українському громадянину і не заважати йому досягати щастя фінансове, духовне і будь-яке ще. І тоді, тільки тоді, з цих громадян ми створимо нову Україну. Вам постійно казали, що держава повинна те, держава повинна все. Ні, держава повинна не заважати українцям жити вільно. Саме за цим принципом, я впевнений, буде побудована політична платформа, з якої Іван Бубенчик буде пропонувати себе на посаду президента України, і все інше з цього виходить, і все це буде опрацьовано, доопрацьовано, і люди зможуть фактично прочитати, що, як і в які строки. Що, як і в які строки. Який детальний план до президентства Бубенчика? Пан Джордж Спіце, цей план, група відповідно повинна цим займатися. Я не розумію, чому ви задаєте ці запитання, для чого це. Є таке поняття, як політична конкуренція, і є люди, які хочуть за будь-якої мети, будь-якої ціни зберегти олігархічну засіб управління державою. І ці люди будуть шукати будь-яку інформацію, по якій може або вдарити, або саботувати, або споплюжити. Цю інформацію раніше часу ніхто надавати не збирається. Тому ваше питання зараз на нього немає відповіді.
Відповідь буде вчасно. Так, це питання вже задавали, хто був. Рустам, ще раз прошу пояснити вірогідність ведення військового. Я вже це сказав. Будь ласка, я, може, відстаю в відповідях, але ну, задали, напишіть і чекайте. Знову повторюється. Коли будемо зустрічатися з учасниками конгресу? З учасниками конгресу лише за їхнім персональним бажанням, по бажанням ви будете зустрічатися, коли ви заплануєте такі зустрічі, коли ви не запропонуєте такі зустрічі. Якщо вони, хтось не захоче з кимось зустрічатися або пропонувати цього, то цих зустрічей не буде. Ви не забувайте, що ми, ну, наш ворог справжній, наш ворог вбиває. Наш ворог не просто язиком лячкає, або каже, от ви всі аферисти. Ні, він ще також вбиває, катує. Тому ми ніколи не переможемо, якщо ми не будемо розумніші за них. Не опускайте з виду, що в країні беззаконня в усіх гілках влади, а ви думаєте за менталітетом законодавчих країн. Пан Олексій Воранва, якби ми думали за менталітетом і виключно менталітетом законодавчих країн, я не розумію цього, всі країни є законодавчими, якщо ви цього не знаєте. Ви мали на увазі, мабуть, свободних, демократичних. То ми б не розмовляли про створення таємної екзекюти, а ми б розмовляли там про якийсь черговий позов до International Court of Justice в Гаазі. Розумієте? Не придумайте проблеми, якої не існує. Треба долучати до руху тих українців, які працюють тепер у Польщі і де-інде. То велика армія дорослих дядьків, які більш незалежні і бажають відбудувати Україну. Саме це зараз відбувається і без допомоги української діаспори за кордоном, українських заробітчан за кордоном, які надсилали гроші, щоб допомогти проведенню конгресу, конгрес би не відбувся. Це вже відбувається зараз. Сьогодні прийняли Україну в НАТО, телекомпанія ZIK. Перший раз про це чую, не думаю, що це сталося, ну таке діло. Щоб прийняти в НАТО, треба Україні виконати ряд деяких домовленостей, які включають в себе навіть інфраструктуру, навіть транспорт. З цими шляхами, які є в Україні, я навіть не впевнений, що це можливо, ну таке діло. Можливо, потрібно закликати людей на Майдан, щоб тиснути на депутатів, хай ще до виборів міняють виборче законодавство, скасовують мажоритарників. Ваша думка? Тиснути можна скільки завгодно, вони цьому тиску не піддаються. Лише коли шини починають палати. А коли починають палати шини, то тоді вони починають використовувати закони України проти громадян України. Звинувачую вас в хуліганстві, звинувачую вас в якихось там громадських безчинствах. І самих активних вони ламають. Фізично катують, кидають буцегарні, засилають своїх провокаторів для того, щоб всі між собою перелаялися, роздрібнилися. Я не думаю, що це вже є ефективними засобами, хоча ці засоби ще можна використовувати. Я думаю, що зараз найбільш ефективним є мовчазний їх ігнор і мовчазне єднання навколо нової сили, яка тільки-тільки почала перші кроки. Яка пропонує ну, конкретні дії і конкретний здоровий глузд. Я думаю, це для них більш страшне, ніж коли вас збереться там 2000 людей на перед Верховну Раду, запалить шини. Вони вже відпрацьовані, як це нейтралізувати. Це для них треба пробувати щось нове, тактично, стратегічно нове. Я так думаю. Хоча ці методи вони можуть потім допомогти, коли треба, скажімо так, дотиснути. Але дотиснути їх треба піти геть. Не треба тиснути, щоб вони виконували свої обов'язки. Це вам, це, знаєте, це все одно, що у вас є якийсь пристрій, там телевізор або автівка, і вам треба кожних 5 хвилин. От уявіть собі, що у вас машина, яку треба кожних 5 хвилин, вона зупиняється, бо їхати вона не хоче. Ну, це депутати, це влада.
Їхати вона не хоче. Кожних 5 хвилин ця машина зупиняється, вам треба вийти з неї, стати на узбіччі, вийти з неї, відкрити капот, взяти молотка, гепнути по двигуну, він знову починає працювати на наступних 5 хвилин, да? Закриваєте капот і сідаєте, і ще 5 хвилин проїхали. І знову, і знову, і знову. Це що за машина така? Це що за двигун? Це що за подорож? Розумієте? Це так ви на роботу будете їхати, чи з роботи, чи відпустку? Ні. Давайте давити і тиснути треба, щоб пішли і більш ніколи не поверталися. А щоб вони ніколи не поверталися, для цього нам треба одразу буде приймати якісь закони, декрети, якісь надзвичайні укази, щось таке треба робити одразу, щоб захистити країну від дежавю, від повторення того, що відбувалося всі ці роки. З землею розібратися, так, це питання, до речі, у складі складних питань я написав і 4 кандидати в полуфіналі відповідали. Якби від них залежало все по землі на президентській посаді, якщо б всі повноваження були не просто в парламенті або там ще у когось, а лише в них, що б вони з цим зробили? І було дуже цікаво послухати, як вони відповідають. Земля – дуже складне питання, але з ним можна і треба розібратися. Бо без того, що ви можете мати свою ділянку, яку ви передасте потім, якщо ви її займаєтеся своїм дітям, якщо ви не зможете розширяти своє хазяйство, наприклад, фермерське, без цього України не буде. Потужної економіки не буде. І також ви повинні мати можливість вільно купити або вільно продати, якщо ви хочете займатися землею, або ви не хочете займатися землею. Якщо ви є якимсь там дизайнером інтер'єрів, і вас земля не цікавить, ви повинні мати можливість, щоб цю землю отримала людина, завдяки ринковій транзакції, яка зацікавлена і буде нею займатися. І обов'язково дуже проміркований податок на нерухомість. Саме податок на нерухомість змушує власників землі використовувати її за призначенням, змушує робити так, щоб ця земля давала йому прибуток і прибуток державі, а не щоб набирали ділянок і сидять, і державі ніякої користі немає, зато дулі можемо там американцям якимось показати, да? Якими круті все наше. Але користі державі, користі суспільству цього ніякої немає. Цього не повинно бути. Повинен бути такий податок на нерухомість, який підштовхує людей до підприємницької діяльності, а не просто набрати як жаба мулу, да? І сидіти на цій землі. І чим більше землі людина купляє, тим більше повинен бути цей податок. І тоді це унеможливість ті так звані зловживання, коли якісь, як всі бояться, якісь прийдуть олігархи і все скуплять. Вони куплять собі лише шалений податок в держбюджет. Тому вони не будуть зацікавлені. Вони будуть зацікавлені, як будь-який інший громадянин України, придбати саме те, що буде приносити їм конкретну користь. А залишки їм не потрібні, бо це буде лише ярмо. Це все дуже розумно, все промірковується і робиться диференціальна якби система податків на нерухомість. Зрозуміло, що треба квоти буде вводити, які, бо без іноземних інвестицій розвиток. Ви повинні розуміти, що таке іноземні інвестиції. Це необхідне зло, якщо можна його назвати злом. Воно не обов'язково зло, це необхідне. В кожній економічній системі, в кожній економічній ситуації є золота так звана середина, якими повинні бути по своїй кількості іноземні інвестиції. Якщо, наприклад, ми вираховуємо, що 35% економіки повинні бути іноземні інвестиції, це є золотою серединою, що це означає? Що саме при 35% вливання іноземного капіталу у нас найбільша користь держбюджету і країні, у нас найбільші, саме високі темпи розвитку. Якщо ми зробимо 40, то ми вже починаємо шкодити нашій власній економіці, наших власних інвесторів. Якщо менше, то знову показники падають, тому що недостатньо іноземних інвестицій. Тобто ми недостатньо швидко набираємо оберти. Зрозуміло? Є золота середина. Ця золота середина повинна прораховуватися спеціалістами, справжніми, з західною освітою, з високою економічною освітою. І це повинно бути. Якщо це буде, то питання землі теж саме. Жодний іноземний інвестор не піде поставити
якийсь завод або фабрику на землі, яка не гарантована, що її не заберуть. Бо це занадто високий, це математика, це занадто високий, вони прораховують, що це занадто високий бізнес-ризик, і вони не підуть на таку інвестицію. Тобто це треба теж гарантувати. Як це гарантувати? Нам треба це промірковувати, нам це треба виводити у регламентовані, як це правильно сказати, я не пам'ятаю українською, документи, які будуть регулювати і державні органи, і всі ці інституції, які можуть навіть з грантів держави, тобто приватними бути, для більшої ефективності, так, як це робиться в Вашингтоні, та як робиться в Америці. Там повинні сидіти спеціалісти, сидіти і все це прораховувати на користь державі. А держава платить їм гранти, бо вони розвантажують роботу уряду. Зрозуміло? Це працює так. Всі при праці, всі роблять свою те, чим їм подобається займатися. Все функціонує. І нема такого дуже великого тягара на платників податків. І рішення приймаються не з потолка, якийсь Гройсман, там, кіосочник придумав, от ми так зробимо. Ні, рішення приймаються вже розумними людьми, колегіально, враховуючи досвід інших країн, і математично на сучасному рівні все вираховано. І тоді ви бачите розквіт, тоді ви бачите там іностранці, а там українці, а там ті, а там всі. І все це йде максимально, починається підйом економіки, рівня життя та інфраструктури України. Працювати повинно так. Доброго ранку. Що зміниться для хлопців-атовців-інвалідів, які не зможуть дотягнути до кінця місяця? Що зміниться у нас буде? Зараз ми розбудовуємо організацію і 20% членських зносів ті, хто є членами закордонних частин УПА та Української національної армії, 20% з їх членських зносів будуть йти на благодійний фонд. Також ми плануємо зараз залучити українських митців, насамперед художників, для того, щоб організовувати виставки по всьому світові. І гроші всі будуть виключно йти митцям, як їхні роялті, да, за їх працю, за їх талант і творчість. І частину, на яку вони погодяться, тобто маленька частина там на витрати по переміщенню організації, і інша частина саме напряму в ці благодійні фонди. Підрозділи Української національної армії, перший, який ми будемо розгортати, це будуть саме благодійний корпус, і ці підрозділи будуть допомагати ветеранам, яким вони на соціальному узбіччі. Тобто це сім'ї, які втратили того, хто приносив хліб. Це ветерани, які отримали травми дуже сильні, і в них тепер обмежені можливості по працевлаштуванню. Дуже велика програма, нам потрібні люди для цього. Будь ласка, долучайтеся, будь ласка, давайте свої пропозиції, ми це будемо розбудовувати. Чому конгрес не було проведено під час літніх канікул, коли освітяни можуть долучитися до цього? Пан Василь Магула, освітяни долучалися, хто міг. Було проведено так, як ми могли зробити. Ми не можемо всім догодити, і це був момент останніх дзвінків в багатьох школах, але люди поїхали і це зробили. Це було дуже для всіх незручно, але це по часу треба було робити саме тоді. Який детальний план до президентства Бубенчика? Я вже відповів, що на ці питання ніхто відповідати не буде, тому що існує політична конкуренція, і у нас є конкретні вороги, які лише... Не тільки вороги, є також дуже велика кількість хрумкаючим попкорном корисних ідіотів, які все для чого їм потрібен план Бубенчика, ні, не для того, щоб його зрозуміти, не для того, щоб до нього приєднатися, для того, щоб просто його розкритикувати, розбити там... лайном залити і ще раз продемонструвати, які вони розумні, а які люди, які гуртуються навколо Бубенчика, дурні. Тому ніхто цього плану публікувати вам не збирається, і громадськість буде отримувати інформацію саме так, як робиться в будь-якій професійній сучасній президентській гонці. Вчасно ви будете отримувати інформацію більш детально,
чим ближче до президентських виборів. І я впевнений в тому, що програму, з якою пан Іван Бубенчик повинен іти на вибори, повинно бути затверджено другим національним українським конгресом, який треба вже планувати проводити приблизно в лютому місяці, бо в березні починається президентська гонка офіційна. Почему в резолюції Конгресу нет осуждения преступным действиям личного президента Порошенка? На це питання я відповів на самому початку цього етеру. Будь ласка, потім запису проглянути. Так, ну я бачу, що... На конгресі в Прагі був один єдиний патріот України – це Дзиндзя. Ну, такий був, да, я бачив. Патріот екстремал, я так думаю, йому цей адреналін дуже подобається, щоб бігав. Вступ країни в НАТО не приведе к широкомасштабному наступу Російської Федерації. Пані Яна, це взаємовиключні поняття. Бо якщо Україна вступить в НАТО, то тоді Росія, якщо буде проводити якийсь військовий наступ, це буде наступ проти НАТО. Росія ніколи не піде проти НАТО своєю 2-трильйонною економікою проти 12-трильйонної економіки Сполучених Штатів та 18-трильйонної економіки Євросоюзу, ну це якщо додати ще Великобританію. Ніколи цей карлік економічний не піде проти справжніх гігантів світу. Їх просто закидають пустими гільзами з-під снарядів, так, що вони з них не вилізуть. Ви розумієте, про що я кажу? Ніколи. Вони лише могутні і сильні проти слабких. І українські можновладці перетворили Україну в слабку державу, віддавши ядерний потенціал, затуркавши населення, розграбувавши збройні сили, корумпувавши всі гілки життя. Розумієте? Саме вони за це винні. А ворог завжди знайдеться. Ворог знайдеться завжди. Тому нам треба Україна, яка складається з сильних, вільних, заможніх і знаючих, як поводитися зі зброєю українців. Тоді на таку країну ніхто нападати не буде. А членство в НАТО? Членство в НАТО? За ним бігати не треба. Нам треба, от один момент, який я хотів зупинитися. Всі кажуть, що от нам треба дійти до такого рівня, коли ми нарешті можемо подати в Євросоюз, да, на повне членство, подати в НАТО. Нам треба вийти, я вважаю, ще до більшого рівня. І дуже швидко. І до більшого. І це можливо. Нам треба зробити українську мрію. Знаєте, є така американська мрія, а нам треба зробити українську мрію. Ми можемо вийти на такий рівень, коли вони до нас побіжуть, коли вони нам будуть пропонувати, коли вони будуть казати, будь ласка, не йдіть до нас НАТО, будь ласка, йдіть до нас Євросоюз, ви така могутня країна, ви така розвинута країна, йдіть до нас, бо в нас від цього все покращиться. Ось яку мету треба ставити, а не програму мінімум. Не ставте програму мінімум, не бійтеся мріяти. Не бійтеся мріяти. Ми досягнемо зірок. Це залежить лише від нашого бажання. І відсутності ідіотизму, який полягає в тому, щоб обговорити дії одне одного. Перший конгрес не обговорював дії інших політичних організацій і партій. Ви звернули увагу? Перший національний український конгрес витратив нуль часу на обговорення інших політичних партій, їх кроків, їх дій, що вони щось не так роблять. Перший національний український конгрес робив роботу, правильно розставив пріоритети, сконцентрувався на тому, що необхідно оголосити або сформувати саме зараз. А все інше, воно все виправиться, виставиться, час все розставить на свої місця. Конгрес заради Конгресу? Ні. Балачки заради балачок у вас. Конгрес не заради Конгресу.
Конгрес це вже напружили всіх пороготів. Це вже спідні їм треба міняти, бо вже всралися. Оце Конгрес. Це тільки початок. І кандидат президента, якого ніхто не очікував. Кандидат президента, який ну ніяк ні з цієї матриці. Оце Конгрес. Це дія і наслідки цієї дії. І це тільки початок. А коли ви починаєте займатися цим, ну, сентенціями, це ви, у вас балачки заради балачок. Вибачте, шановне, кого ви пропонуєте на президентство для України? Як називається ваша партія? Вибачте, я щось пропустила. Ну, партія наша ніяк не називається, ніякої партії немає. Я розумію, що ви звикли, що є якась партія, яка щось пропонує. Вам треба потрапити на сторінку Першого національного українського конгресу і там прочитати всю інформацію. Треба зробити домашню роботу, а не йти непідготовленою і одразу намагатися отримати всю інформацію, на яку треба витратити час і працю. Треба зробити працю спочатку. Не ображайтеся, якщо вам відповідь здається якоюсь там неповажною, але це саме так. Це все одно, щоб я прийшов до Марко Рубіо і почав його питати, а хто ти такий, а що ти, не вивчивши, не потрапивши спочатку на його сторінку сенатора, да, і не прочитавши про його діяльність, як мінімум ознайомитися треба з біографією людини, а вже потім прийнято підходити і питати по суті, по конкретної суті, а не «Ой, вибачте, я тільки що прийшла, я нічого не знаю, а ну розкажіть мені». Ми не можемо розказувати кожному 100 тисяч людей, які, наприклад, цікавиться. Їм треба йти і щось робити самостійно. Рустам, ви чули останню прес-конференцію Майкла Саакашвілі? Так, я бачив, що там іде чергове, якби розказують про те, яка влада в Україні злочинна. Мені цікаво, кому ще не відомо, що вона злочинна? Коли ще, ну, треба продовжувати про це говорити, яка вона злочинна чи що? Чи будемо вже щось діяти, щоб ця злочинна влада не була владою в Україні? Я за дії. А там... Кому подобається обговорювати, що вона злочинна, от вона злочинна, давайте це вимагати, давайте це вимагати, давайте тиснути. Будь ласка, для цього є, ну, купа сторінок в Фейсбуці, де люди 4 роки щось вимагають, щось там тиснуть. І, ну, я особисто результатів не бачу, але я звик до, може, більш високих стандартів. Конгрес пройшов, які будуть наступні дії? Наступні дії формування у нас буде зараз, дивіться, перше, це доповнення до Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу зараз розглянуться групою людей. І якщо дуже маленькі, непринципові якісь треба поправки, вони будуть внесені, і цей закон вступить в дію з моменту публікації на сторінці Конгресу в Фейсбуці. Така у нас очікує подія. Цей закон вступить в силу. Ті, хто будуть кричати, він нелегітимний, да що це таке, да всі можуть зібратися, да зробити свої закони, ну, вони хай кричать, а для таємної екзекюти, для Українського народного трибуналу це буде закон, який прийняли конгресмени на першому національному українському конгресі. Далі нам треба створювати осередки на місцях по розповсюдженню ідеї Конгресу, по інформаційній роботі відносно самого принципу введення в бюлетні людини, яка не є ставленником олігархів, ніколи з ними не буде договорюватися і яка йде до влади не сама, а з командою абсолютно нових позасистемних людей. Це треба робити абсолютно самостійно, не очікуючи, що хтось там вам напише чи скаже, ось беріть там втячів і створюйте осередок. Так, оце в такі строки. Ні, цього нічого не буде. Це ви повинні продемонструвати народну самоорганізацію. Це саме, що сталося під час Майдану, наприклад. Да? Але ми це будемо робити менш кривавим засобом. Я так думаю, зміни в країні треба робити менш кривавим засобом. І насамперед, якщо якась ціна повинна бути сплачена кров'ю, то не кров'ю невинних, чесних людей. Я абсолютно проти цього. Страждати, якщо комусь вже і треба страждати, то нехай страждають злочинці. Нехай страждають ті, хто цього повністю заслуговує. А це наступні дії. І також ми будемо формувати команду, яка буде працювати над процесом
електоральним процесом підготовки народного кандидата до президентських виборів. І, звісно, ми повинні інформаційному полі працювати з цього приводу, щоб зібрати заставу. Бо олігархічних чупа-чупсів у нас нема, але ми зібрали конгрес на народні гроші, ми доведемо нашого кандидата за народні гроші. Я впевнений в цьому. Рустаме, Балто-Чорноморський Союз, це для нас це що? Дивіться, це один з варіантів якби політичного якогось союзу, який я вважаю дуже штучним. Ніхто поляків не питав, ніхто прибалтів не питав. Чомусь поляки і прибалти, вони не думали про якийсь Балто-Чорноморський Союз, бо вони б зверталися б до України, щоб вона підтягнулася, да, щоб вона вступила. Чомусь вони не стали придумувати лісапета і потрапили в Євросоюз та в НАТО. Звісно, що люди мають право там щось думати, але я впевнений в тому, що цей Балто-Чорноморський Союз це є одним з наслідків кремлівської пропаганди, яка направлена на те, щоб насамперед доказати українцям, що ні, Євросоюз це погано. Те, що у вас був цей Євромайдан, це була помилка, це неправильно. Ні, Євросоюз це абсолютно нормально, але я не за Євросоюз. Поміть мене правильно, це моя особиста думка, яку я буду доказувати, доводити, намагати впливати на людей, на політиків. Я маю на увазі адекватних, сучасних учасників Конгресу, учасників всього цього процесу. Ні, не тих політичних банкрутів, які зараз заправляють в Україні телеканалами телебачення та владою реально. Я буду намагатися доводити до людей, що європейські стандарти для українців занадто низькі. Це занадто низький для української нації. Ми можемо поставити перед собою набагато вищі цілі і дуже швидко їх досягнути. І тоді питання ці всі союзи, вони вирішаться фактично автоматично. Ми повинні бути членом НАТО, я впевнений в цьому. Ми повинні бути членом Північно-Атлантичного договору про загальну безпеку. Це однозначно. А там буде видно, з ким ми як дружимо. Набагато легше сідати за стіл переговорів не тоді, коли ти політичний жебрак і всі тобі скидуються, щоб ти з голоду не помер, да? А коли ти заможній, вільний, сильний. Це зовсім інша розмова тоді на цьому, за цим столом буде, правильно? Кандидатура Анатолія Віногродського не розглядалась на президентство. Правда, я не знаю, був він чи ні. Розглядалися кандидатури лише присутніх на Конгресі. Анатолія Віногродського на Конгресі не було. Вітаю. Дуже сильний спротив в інтернеті ідеї Конгресу. Багато відомих людей, Юрій Вінічук, Юлія Міхальчишин та інші не підтримують цю ідею. Як подолати цей бар'єр? Нічого долати не треба, треба спокійно, впевненим кроком йти до своєї мети і займатися не балачками, а діями. Люди, які не зрозуміли, вони зрозуміють. Люди, які в полоні якихось шаблонів, стереотипів, яких нав'язала ця псевдосистема освіти, псевдодемократія, псевдовільні засоби масової інформації, вони позбавляться, вони побачать, що ці люди діють, і вони побачать результати, вони самі доєднаються. А ті, хто свідомо йде проти Конгресу, хто свідомо відпрацьовує 30 срібників, то вони нам і не потрібні. Нащо нам цей бар'єр долати? Нехай вони гавкають. Караван іде, продовжує йти, і цей караван збільшується. В Україні ніякі засоби масової інформації не інформують про Конгрес. Абсолютно логічно, абсолютно очікувано, тому що засоби масової інформації належать олігархам, якщо хтось цього не знає. А перший національний український Конгрес – це реальна, найбільш дієва загроза їх режиму правління, їх лайфстайл, тобто засобу життя, сверхприбутки, тотального пограбування і заколисання свідомості українців. Ми є для них першою загрозою, і на загрозу вони завжди намагаються її заблокувати, щоб про це ніхто не дізнався. Але це все розійдеться, люди дізнаються. І тоді журналісти, які зраджували інтереси своєї держави, які забули, що Україна понад усе, а не їх власні статки або місце роботи понад усе, я думаю, що ці журналісти дуже сильно пошкодують про те, що вони були колаборантами злочинних режимів.
Як, на вашу думку, треба реалізувати механізми відповідальності обраних кандидатів за свої дії? Також цікавить, як ці механізми будуть впроваджуватися. Якщо ви маєте на увазі кандидатів, яких президенти, механізм відповідальності обраних кандидатів президенти, це насамперед нам треба робити зміни в законодавство з метою того, щоб процедура імпічмента була більш, скажімо так, легко її було ініціювати. І це дуже комплексне питання. І нам повністю треба змінити принципи, за якими працює законодавче зібрання України. Саме тому ми оголосили про альтернативне законодавче зібрання, тому що Верховна Рада України є лише виконавцем волі олігархів. Ті 50 незалежних, справді незалежних депутатів не можуть переголосувати решту 400, які в конвертиках отримують винагороду за свої, за свою слухняність. Зрозуміло це, да? Тобто нам треба законодавче зібрання зробити повністю іншим, сучасним, двопалатним, ніяких колишніх депутатів, ніяких колишніх політиків. Нове покоління туди повинно прийти, яке повинно пройти стажировку, я вважаю, в Бундестагу, в Конгресі Сполучених Штатів, в Кнесеті Ізраїльському, в інших країнах. І народний президент, команда, яка його підтримує, і обов'язковий тиск знизу. Територіальні громади, повторюю, перед Конгресом продемонстрували по факту свою повну нездатність навіть прийняти участь в такій події, в такому шансі народовладдя. Вони продемонстрували, що вони дисфункційні, вони не працюють. Я сподіваюся, що до того часу цей момент буде змінено на найкраще. Будь ласка, дайте відповідь, чим ви допоможете атовцям-інвалідам. Я вже дав відповідь на це запитання. Будь ласка. Так. Дзинзі нічого не зламав, бо дуже конгрес да поїхав. А хотів попасти на конгрес та поїхав. Ну, хотів попасти, да. Ну. Правда, на місці не пощастило, ледве обидві ноги не зламав, бо дуже послизнувся. Я думаю, що історія з Дзинзі ще не закінчилася. Я зараз вам нічого казати ще про це не буду. Ну, ви побачите. Ви побачите, як світло піде в наступ проти темряви. Бо щось темрява вже знахабніла, мені так здається. Безкарність так вже дістала. Ні-ні-ні, не думайте, що хтось там буде його десь ловити. Це чудовий результат, 20-30% відсутніх. Зле, коли відсутніх більше 50. Дякую за відповіді. Правда, на 6 секунди обірвало зв'язок. Ну, вибачте, зв'язок тут іноді мені сказали, що може трошки пригати. Ну, така справа. Я думаю, що Конгрес свою задачу виконав. Чи є обмеження за віком у набори в легіоні та освіта? Саме в бойові підрозділи є ліміт 45 років, але тих, хто, кого є офіцерське звання, ще, наприклад, з радянської армії або Збройних сил України, там буде на індивідуальному якби розглянені кожна окрема справа. Освіта, немає ніяких абсолютно обмежень. Благодійницька діяльність, тобто ви можете бути в корпусі благодійному Української національної армії, а там теж вік нема обмежень ніяких з цього приводу. Також нам треба розбудовувати молодіжні організації. Вже зараз існують досить ефективні молодіжні організації в Україні. Коли ми трошки наберемо обертів, тоді під егідою Української національної армії та закордонних частин УПА нам треба створити декілька, не одну, а декілька молодіжних організацій, які будуть якби більш орієнтовані на різні види Збройних сил України. Да? Там будуть кадети, це будуть морячки малесенькі там в Черкасах, в Києві,
скаути – це армія майбутня, да, і інше. Військово-повітряні сили можуть бути, якось там називатися теж. Чи ті скаути, ті пластом. Це можна всім розібратися, це не проблема. Освіті дуже велике значення, тому що ну, треба людей повністю виводити з цієї темряви, в яку загнали спеціально, щоб легше було дурити. Бо темну людину легше все в три наперски розвести, правильно? От і все. Я і мої друзі дуже раді, що і наша маленька часточка допомоги дала можливість Івану, пану Івану бути присутнім на першому національному українському конгресу і бути обраним справжнім кандидатом народним президентом. Саме так, саме відбулося. Це формат цих людей, які звикли, що це все вам буде, якийсь сяде такий Геббельс кишеньковий, який все це розпише, дасть казівку, що телебаченню казати, що тому робити, що тому відповідати, на що відморажуватися повністю. Вони не можуть зрозуміти, яким чином ці люди, хто ці люди? Хто це за ними стоїть? Які такі страшенні політтехнологи там стоять? Якийсь там ЦРУ, Пентагон, чи Крем, чи щось там таке? Бо не можуть звичайні люди цього зробити. А ми взяли і зробили. Розумієте? І ніхто з грошами не втік. І ніякого фризму. І все прозоро. І всі, хто був на конгресі, вони бачили, як історія перед їхніми очами твориться. І ніхто не знав, хто переможе. Абсолютно ніхто не знав, хто переможе. У всіх були однакові шанси. Розумієте? І це було дивовижно, це спостерігати і бачити, як це відбувається, оцей процес. Ну, це було чудово. Розумієте? Людям, які звикли до сценаріїв, і цей сценарій повинен бути відпрацьований від початку до кінця, їм це не зрозуміло. Вони не розуміють, що таке натуральний, прозорий процес. Тому вони гавкають, но караван йде. Якщо це можна оприлюдити, Шишкін приймає участь в формуванні Народного трибуналу? Ні, пан Шишкін не приймає участь у формуванні Народного трибуналу. Пан Шишкін, як я розумію, зараз в групі окремій, куди входить Назар Мухачов. Це людина, яку, як я розумію, по його словам, обрали верховним отаманом козацького війська в Україні, коли я з ним познайомився в 15-му році. І здається, пан Кармазін, я не знаю, чи він там, чи не там, і він теж обраний, і булаву дали, і шаблю дали, і всі ці маршальські радянські мундіри. Тобто, ну, я не хочу коментувати негативно, але мені здається, що ці люди займаються трошки діяльністю, яка не призведе ні до яких наслідків. Пана Шишкіна, на жаль, в групі, яка формує юридичний пул, немає. Сергій Тімов, не розумію одного, чому люди вірять таким ідіотам, як Андрій Полтава і Дзинзя, які кажуть, що Ташбай збирає з кожного по $500. Другий придурок пише, що Ташбай забронював два отелі, де номер за день коштував приблизно 50 євро, і все це проходило на гроші Рашки. Тільки чому більшість жила в хостелах, і як я міг дати Ташбаю $500, коли взагалі, тільки завдяки підписникам я потрапив на конгрес. Чому ніхто не хоче слухати саме правду? Пан Сергій Акімов, правда, в неї є така особливість, її не треба доказувати. Правду доказувати не треба. Правда, вона є правдою. Просто розказуйте про свій досвід, розказуйте про те, що ви побачили, свідком чого ви були, і все. Правда, вона переможе сама. Їй не треба допомагати. Люди не дурні. Люди так, затуркані, люди в депресії, люди зневірені, але вони не дурні. Люди здатні розібратися, де правда, де іде щось нещире. Люди це розберуться. Ну, а хто не здатні взагалі розібратися, ну, то від них нічого ж не залежить, розумієте? Не треба перейматися з цього приводу дуже сильно. Зараз Бубенчик не буде під прицілом репресивної системи країни. Я не думаю, що пан Бубенчик буде під прицілом репресивної системи країни, тому що всі розуміють, і друзі наші, і люди, які нейтрально до цього ставляться, і вороги, вони розуміють, що тут зібралися люди, дії,
не просто слово. От їздив якийсь там, да, там неадекват, да, в траку, да, і щось казав про Конгрес. І тут раптом зненацька Конгрес стався. От, зачекайте, а що він ще там казав? Він казав, що ера безкарності закінчиться. Як ви думаєте, які шанси, що від слів це перейде до дій? Вони ж все розуміють, тому я не думаю, що хтось буде нариватися на такі проблеми, щоб потім стати новим генералом Пукачем. Тільки Пукач сидить в СІЗО, а тут може закінчитися набагато гірше, ніж це. І не забувайте, що багато людей, які в самій системі, там є дуже багато адекватних людей. Вони самі втомилися від цього, вони втомилися бути частиною цього. Якщо ви думаєте, що вони там зірки з небес хапають, ні. Вони, ті ж саме в них і фінансові, і якісь інші проблеми. Люди чекають світла, коли хтось запалить справжнє світло, і ми підемо з цього тунелю. Ми з нього вийдемо. Вбачає результативним об'єднання учасників Конгресу РНС та руху визволення, щоб не сталося лебідь, рак та щука, а разом сила. Справа в тому, що в Конгресі приймали участь і люди з руху визволення. Мені здається, що в Конгресі приймало участь як мінімум, може, двоє з РНС, але неофіційно чомусь. І я взагалі не розумію людей, які бігають і починають дуже сильно від інших відмежовуватися, або особливо небезпечні люди, такі, які, наприклад, я можу пані Лізу Богуцьку в приклад привести. Я не кажу, що вона там запродалась або щось не так, але коли людина бігає і починає звинувачити людей з патріотичних організацій в тому, що вони провокацію якусь спеціально створили, як вона це зробила на адресу Єгора Соболєва, це дуже небезпечна діяльність. І я вже запевнився на власному досвіді, що ця пані може зробити висновки, які не є обґрунтованими. В неї нема розвідки, в неї нема якихось серйозних матеріалів, на які треба спиратися, і ще 10 разів подумати перед тим, як зробити заяву. Ця пані, вона спочатку робить заяву, і, як вона сказала в інтерв'ю Балашову, в неї є інтуїція, вона користується інтуїцією. Ця пані не розуміє, що інтуїцією можна користуватися в Візантії, в яку Україну ви перетворили. А в сучасному світі треба користуватися фактами та аналізом інформації. Розумієте? І ця пані, наприклад, здатна зробити якісь оголошення, серйозні звинувачення, навіть лише обґрунтовуючи це свою інтуїцію. І цим вона невинну людину може скомпрометувати. І цим вона завдає удару тієї ж цілісності, згуртованості прогресивних сил в Україні. Тому ми цим не займаємося. Повторюю, жодного було нуль обговорення якихось політичних партій. І ми на себе беремо роль організації, яка починає дії. Коли почнуться дії, навколо цих дій повинні гуртуватися інші. Я так вважаю. Я вважаю, що організація, яка діє, має пріоритет. Пріоритет в процесі об'єднання. Тобто не ті, хто діють, повинні йти і об'єднуватися з тими, хто просто говорить гасла. А ті, хто говорить гасла, повинні подивитися на ті, хто діє, на ті, хто щось робить, і приєднуватися до них. Бо цілі у нас однакові практично. У нас метою є розбудова сучасної вільної України. Можуть бути якісь непорозуміння, хтось буде по-більшовицьки або по-європейськи вважати, що держава на першому місці, а громадянин України на другому, тут же ми будемо з ними це обговорювати, дискусувати і доводити англосаксонський саме погляд, що насамперед громадянин країни. А з таких громадян країни вільних вже будується вільна і сучасна держава. Ну то вже деталі. Щодо об'єднання, двері відкриті для усіх. Зверніть увагу, що двері на Конгрес були відкриті для усіх прогресивних політичних партій і рухів. Скільки з них з'явилося там? Це є дія. Це вже не просто слова, це є дія. Щось не зробити – це теж дія. Це теж негативний результат, знаєте, да? Теж результат. Конгрес є лакмусовою бумажкою, і ми все побачили. Далі будемо дивитися. Занадто багато фейків, занадто багато людей вже в матриці. Вони вже пристосувалися до цієї матриці, вони роблять вигляд, я вважаю, це моє
точка зору, вони роблять вигляд, або вони навіть вірять в те, що вони роблять, воно якби якесь корисне або результативне. Результат, він в гаманці пересічного українця. Результат, незадоволений я результатом. Якщо є люди, які поділяють мою точку зору, і вони теж незадоволені цим результатом, значить ми пропонуємо конкретний план дій. І ми за цим планом вже діємо. А іншим, будь ласка, або займайтеся тим, чим ви займалися до цього, і я думаю, що такі ж результати будуть, як до цього, або, якщо ви бачите більш працездатну альтернативу, будь ласка, долучайтесь, підтримуйте, двері відкриті для всіх. Дмитрій Доценко, Рустаме, ці пацюки, загнані в клутий кут, підуть на будь-який злочин, просто тупо почнуть відстріл. Ну, якщо пацюки здатні робити відстріл, і ви всі ці знаєте, і я це знаю, і ми всі знаємо це, що повинні робити ми? Обговорювати, що ну, вони ж все одно відстріл почнуть, то може не варто щось робити? Чи ми будемо говорити, а ми будемо формувати українську національну армію, а ми будемо людей навчати поводитися зі зброєю, а ми будемо робити мережу цю так, щоб вона по будь-якому сигналу мобілізаційному могла організуватися, піднятися на протязі 2 годин і виступити з захисником українського народу, української нації від тиранів, які захочуть використовувати радянську внутрішню армію, яку вони назвали Нацгвардію, або радянську міліцію, яку вони назвали українською національною поліцією, проти власного народу. Для цього треба готуватися, а не сидіти це і обговорити. Тому треба навчатися, тому треба самоорганізовуватися, об'єднуватися і готуватися. Бо настане момент, коли або ми їх конституційним засобом посунемо, або вони почнуть провокувати і творити злочин, на який вони повинні отримати адекватну відсіч, а не молитви і свічечки. Молитви і свічечки, вони, може, допомагають душі, але вони нічого не роблять їх тілу. І це тіло не покаране, або потім знаходиш в Росії, або там в Іспанії, або ще десь. Ні, так не повинно бути. Українська держава сучасна, держава вільних, багатих, заможніх, незалежних людей не може бути складена з якихось терпіл. Треба переставати бути терпілою і забувати про цей статус взагалі. Досить жалітися, треба готуватися і бути готовим. Воно варто того. Рустам, в світі є такий термін «мирове правительство», яке править всім світом, це 200 сімей. Як ви думаєте, що ці люди мають інші плани відносно України? Це маячня. Нема ніякого світового уряду, який там в нього план для кожної країни окремо. Все залежить від нації цієї країни. Чи не вважаєте ви, олігархат України віднесе таємну екзекюту до терористичних організацій, їх негайно заборонять та оголосять розшук Інтерполу? Які дії ви приймете і що тоді? Вони обов'язково це зроблять. І ми до цього готові. І для цього проводився перший національний український конгрес. Щоб те, що оголошують вони, не треба думати, що оголосила злочинна корупційна влада України, ну, моментально стане інструкціями для Інтерполу. Пане Ігор Новик, я не буду відповідати на ваше запитання по окремим особам. Будь ласка, не запитуйте провокаційних запитань, які вам лише вашу якусь цікавість задовольняють, а дають можливість ворогам якусь додаткову інформацію отримати. Не, будь ласка, ну досить же. Перезагрузити владу, не люблю слово. Я з вами погоджуюсь, погану владу треба видворити і систему влади треба змінити, а потім вже набирати нову. Вони будуть оформляти земельні ділянки на інших. Робляться закони, процедури, які це не уможливлюють. Будь ласка, пане Ігор, не придумуйте постійно якісь причини, чому чогось не можна робити.
Треба розмовляти про причини, чому це робити треба. Яка, по-вашому, повинна бути кредитно-монетарна політика в обновленій Україні? У нас повинен бути побудований маркет за принципом Сполучених Штатів Америки, які доказали, що їхня система класичного капіталізму, ліберального в сенсі свободи капіталістичної підприємництва, є самою ефективною у світі. Всі інші, я ходжу, дивлюся по вулицям своїми очами, як все працює, вони лише намагаються копіювати Америку. І не досить вдало тут, в Європі. Провокативне запитання. Іван Бубенчик, президент тих, хто 400, хто смотрить онлайн. Ні, він кандидат від першого національного українського конгресу пана Свят Шевченко. І при чому тут ті люди, я взагалі не знаю. І він буде кандидатом тих, хто через рік за нього проголосує. Більше розголосу, щоб заставити засоби масової інформації заговорити про конгреси кандидата в президенти. Так, засоби масової інформації у вигляді прямого каналу поки що єдине було згадування про конгрес, і це було згадування про те, що в Чехії на Дзіндзю напали невідомі. Це єдине, на що засоби масової інформації, якби... Розкажи про частини УПА на теренах України, який принцип буде їх створення і вишколи бійців. Дякую. На теренах України буде УНА, Українська національна армія. Першими будуть створювати благодійні підрозділи та також юридичні підрозділи. Буде зараз розробляється однострій, форма військова. Це парамілітарна організація, також юридичні відділи, які будуть ходити, наприклад, двійками на суди, бути присутніми. Ніякого тиску на суд, абсолютно просто будуть фіксувати все, будуть мати, наприклад, блокнотики, будуть все фіксувати, робити примітки відносно того, як той чи інший суддя дотримується українського законодавства під час процедури суду. Це також у нас заплановано. І я думаю, сама присутність людей в формі Української національної армії, наприклад, там 2-го легіону в Києві, буде дещо змушувати цих суддей думати над тим, як вони себе поводять. І чи вони до букви закону, чи вони дозволяють собі якісь вільності. Всі ця інформація буде збиратися на той випадок, коли влада олігархату закінчиться в Україні, і нам треба буде дивитися і аналізувати, хто чим займався при цій владі. Як Дзинзі взагалі потрапив у Прагу, тобто він знав, де проходить конгрес. Так, були якісь люди, які надали йому цю інформацію, нечесні люди. Ну, це ми враховували це. На сам конгрес він потрапити не зміг. І з готелю його викинули. Бо пан Дзинзя, я так розумію, він тільки що з комсомольських зібрань, і він не звик, що таке приватна власність в сучасній країні, і що він може робити на території приватної власності, а що не може. І по свідченням журналіста українського, махати там нема ніякого сенсу, бо це приватна власність. Він не розуміє. Він звик до того, до комунізму, що все державне. А в Чехії є приватна власність. І якщо ти не купив там номер, да, або не учасник конгресу, тобі на цій приватній власності, особливо коли твоя поведінка якась неадекватна, там на пузо він падає в коридори і все таке інше, тобі нема що робити. Тоді тебе можуть і мають повне право, згідно законодавства, взяти за бари і викинути з цієї приватної власності і заборонити переступати поріг. Що і відбулося. І потім буде коли час, ви побачите це. Цього коротенького фільму, який ми ще не публікували. Пригоди порохоботіка Совка в сучасній капіталістичній країні. І як він вчився тому, що таке приватна власність, і як треба поважати закони. В
Києві вбили Бабченка, чесного російського журналіста, нагло, показово. Можливо, це попередження делегатам Конгресу та народному кандидату в президенти. Як берегти? Дякую за відповідь. Бабченко, на жаль, за ним не було могутньої організації будь-якої. Це перше. По-друге, вбивство Бабченка, вбивство цього Шеремета, вбивство Аміни Акуєвої лише демонструє, що будь-які серйозні антиросійські особистості, вони будуть знищені на території України, і українська влада, і вся ця машина, гігантська машина так званого охорони правопорядку, абсолютно нічого не здатні з цим зробити, і взагалі я підозрюю, що є колаборантом цього процесу. Розумієте? Так що, а що стосується безпеки членів організації та кандидата в президенти, я вже пояснював, що при будь-яких спробах, будь-яких погроз, замахів, чого там завгодно, будуть наслідки. Бо одна з принципових засад створення цієї організації – це напад на одного, напад на всю організацію. Якщо хтось поводиться неправильно, у нас буде свій окремий суд честі, який спочатку розгляне поведінку цієї людини, чи ця людина зробила злочин, чи ця людина навіть зробила неетичний вчинок. І лише після того, як цю людину з ганьбою буде вигнано з організації, лише тоді буде змога у якийсь там так званих правоохоронних органів і ще чого мати до цієї людини претензії. А поки людина в організації, ми не визнаємо ці суди, ми не визнаємо цю прокуратуру, ми не визнаємо цю поліцію. Це є злочинці, це є злочинні організації. Тому нас абсолютно не турбує, що вони там якісь заяви роблять, або якісь там кримінальне впровадження, або ще щось. Ми свої кримінальні впровадження проти них можемо провадити. Зрозуміло це, да? І повторюю, будь-якого тиск на будь-якого конгресмена або кандидата в президенти буде на це неадекватна відповідь. Звикли, що буде адекватна, да, симетрична, паралельна, буде неадекватна. Неадекватна. В 10 разів гірше буде відповідь. Тут зібралися неадеквати, ви пам'ятаєте, да? Я не рекомендую неадекватів чіпати взагалі. Ваш час закінчено, він закінчується. Брехали ви достатньо, крали ви достатньо, глумилися ви над людьми достатньо, поплюжили ви людей достатньо, гвалтували ви Україну, неньку, достатньо. Ваш час закінчується. І якщо хтось не хоче це розуміти і буде вчиняти якісь кримінальні дії проти активістів, проти людей, які мають абсолютно повне моральне право вас усунути від влади, це буде розглядатися досить серйозно, і відповідь буде, повторюю, неадекватна. Відповідь буде така, що відіб'ємо бажання займатися цією діяльністю дуже-дуже швидко. Це не погроза, це обіцянка. Я Конгрес обіцяв, я це теж обіцяю. Рустам, прозорі кімнати ефективні зараз в Україні? Не знаю, це треба спитати одеського активіста Якова Осташа. Як сильніше захищати малий та середній бізнес в Україні? Ну як сильніше? Він і так не захищений, а як слабке можна зробити ще сильнішим? Навчуто він, ви так кажете, начебто він вже сильно, але недостатньо сильний, треба сильніше. Він ніяк не захищений. Треба прийти до влади і прописати нові закони, де... Ну, в Америці приватна власність – це як в рангу релігії і захист. Америка ніколи б не побудувалася, якби не було захисту приватної власності. Повторюю, в штаті Техас та в штаті Аризона, в штаті Нью-Мексико ще 100 років тому вішали за вкражу коня. Бо кінь – це була важлива складова хазяйства будь-якого фермера, будь-якої сім'ї. І без коня це було настільки важко, що і за це вішали. На мотузці, на гіляці, якщо хто не знає. Захист приватної власності, захист, з цього починається захист середнього та малого бізнесу. І далі людська
система оподаткування. Не тиранична, де з людини, користуючись, прикриваючись європейськими так званими законами, знімають фактично 55% того, що людина заробила. Людина змушена ховати гроші. Людина змушена по конвертах роздавати зарплату. Людина змушена готівку десь там в банк не класти. Що це за знущання? Людина повинна платити, або юрорганізація, не більше, ніж 20% з того, що вдалося заробити. Не просто, що пройшло через рахунок, не просто, що там з лівої кишені в праву поклав. Заробив, списав всі свої витрати, і от заробленого, після списаного, платиш податок. От тоді люди стануть багатими, от тоді країна розквітне. Головний доказ, що Конгрес по-справжньому напряг узурпаторів влади, то це повна мовчанка олігархічних мас-медіа в Україні. Погоджуюся. У олігархів є свої слабкості, це втратити свої гроші. Погоджуюсь з цим теж. Це їх ахіллесова п'ята. А де гроші? А гроші за кордоном. А хто за кордоном їх буде забирати? Хлопці з таємної екзекюти. А на чому? На висновках Народної прокуратури. Хто з США з поважних був? Я був. Я дуже поважна людина. І я з США. Цей патерналізм я не можу. Рустам, доводи потрібні нашим зарубіжним друзям на високому рівні. То, що робить Міхаїл Саакашвілі. Я дуже довольний, що Міхаїл Саакашвілі робить доводи. Доводи робити зарубіжним друзям, я цим теж займався якийсь період свого життя. І я побачив, що робити доводи зарубіжним друзям, ніяк на краще не змінює життя середньостатистичного українця. Ніяк. Абсолютно. Немає більше грошей в кишені. Дороги не стають кращими. Маршрутками керують люди, які не зрозуміло взагалі, яким чином отримали водійські права. Ліки розбадяжені. Я зустрічався з конгресменами, сенаторами, з багатьма, все доводив. А ліки у вас розбадяжені. Я приїхав, і мені робили операцію, мені було дуже боляче, і я хотів прийняти айбупрофін, який я звик, як він діє в Сполучених Штатах Америки. Я взяв український. Я ковтнув одну таблетку, нічого, ковтнув другу, нічого. Пішов, через 4 години виждав, пішов з рюкзака, дістав американське, ковтнув одну і зразу подіяло. І все. Всі висновки, що мені треба зробити. Тому нехай Майкл Саакашвілі робить те, що в нього виходить, а ми будемо робити свою роботу. Домовились? Позбавляйтеся патерналізму, позбавляйтеся очікування і бажання, що хтось прийде, дуже велика людина з США чи ще звідки, і все для вас зробить. Конгрес зробили не великі люди США, Конгрес зробили ми усі. Перший Український національний конгрес був проведений виключно для українців, тому незадоволені це заклято вороги України. Шкода, що лише 50% з них це москалі. Така от думка. Про Балто-Чорноморський Союз ознайомся. То проект небезпечний Москві. Пан Анатолій Троцюк, давайте я сам вирішу, що для Москви найбільш небезпечне. Я думаю, Україна в повному складі НАТО є дуже ще більш небезпечна, ніж якась нещасна Балтія, в яку батальйон Абрамсів треба вводити, і Польща, яка не така нещасна, але теж досить слабка проти Росії. Давайте не будемо придумувати, бо ви не знаєте, ви ніколи не чули, да, що Росія має 2-трильйонну економіку, а Євросоюз і Штати майже 30-трильйонну. Ось що буде працювати під час будь-якого конфлікту. А ви починаєте придумувати лісапета, і я рекомендую цим не займатися, бо 26 років ви цим займаєтеся, і результат видно, якщо вийти на вулицю будь-якого місця. Або навіть вдома, коли вам не дали опалення.
Хто не з нами, той проти нас. Не обов'язково. Я проти цього принципу. Також я проти принципу, коли в мене була розмова з Тарасиком Чорноволом, і він мені розказував, що він пішов за... тому що він вважає, що Ющенко вбив його батька або має якесь відношення до цього вбивства. І тому він пішов до Януковича, бо Янукович був ворогом Ющенка, а Ющенко його особистий ворог, то ворог мав ворогам і ворог. Ні. Це повна дитяча маячня. Вороги між собою можуть лаятися, при цьому вони розвернуться і пробуть тебе. Вовки, уявіть собі стаю вовків, які між собою гризуться. Але тільки ви до них підійдете щирою посмішкою, дивлячись на якогось вовків, який ви думаєте, що ворог того вовка, якого ви боїтесь більше за цього, вони повернуться до вас і вас загризуть. І буде в них гарний цей вечеря. Розумієте? Це тільки ідіот так може. І да, Тарас Чорновол може на мене ображатися, наображатися. Ну, це було його особисте мені пояснення. Я розсміявся з цього і сказав, що а ви що, не уявляєте, що у вас два ворога може бути? Три, чотири. Вони між собою можуть гризтися. Це не означає, що вони не є вашими ворогами. Так що ці всі дитячі, чорне і біле це називається. Це псевдологіка. Я цьому навчав. Коли Конгрес виявить силу і спроможність та результат, усі міхальчишини почнуть чухати потилиці і думати, а чи з цими вони йдуть. Теж погоджуюся. Ну, не покидай роботу 5 тисяч гривень. Це тепер твоя клікуха. Так. Добре, я очікую, я може відстав тут дуже в питаннях, давайте швиденько почну. Так. Рустам, ви не дуже наїжджайте на Порошенка, то він буде вимушений звертатися до РФ за, РФ за допомогою. Дзинзі, одне питання повинно бути. За який кошт він поїхав до Чехії? Це ж не просто так, це ж треба поїхати, десь зупинитися, да? За який кошт? От за що людина живе? Спитайте Дзинзю просте питання. За що він живе? За які кошти він їздить до Праги? І все. А що це за українці були на конгресі, що української мови не знають? Слухати такий ганебний сюжик було неможливо, вуха в'яли. Пан Євген Павлович, це люди з Східної України, які намагаються розмовляти українською мовою, які почали вчити після подій, які сталися, які зрозуміли свою національну ідентифікацію. Замість того, щоб їх критикувати, ви б їм допомогли, пан Євген Павлович, розмовляти на ідеальній українській мові. Бо я теж належу до цих людей, і моя українська мова теж не є ідеальною. Це перше. Друге, що я хочу сказати абсолютно усім поліцейським нравів, які когось критикують. Бо людина з Харкова все своє життя взагалі російською розмовляла. І він зачитав ці резолюції Конгресу. Цим ми намагалися продемонструвати єдність Західної, Центральної та Східної України. І мова на Конгресі була саме українська. І цим людям, які є поліцейськими нравів, чи як правильно сказати, бачите, сам не знаю. І дивляться за тим, щоб, не дай Боже, не було якогось суржику, і щоб всі розмовляли чистою. По-перше, Україна є мультикультурною, навіть в українській мові країни. Це перше. По-друге, вибачте, але треба боротися не з тим, як вони розмовляють неправильною українською, а з тим, що половина українців на вулицях Києва взагалі українською не розмовляють. Чому вам не звернути увагу на це? Для початку. Змусьте ти хоч яким суржиком розмовляти. Вони взагалі з українськими паспортами ходять по караоке-барам і співають всі цих майже Газманова. Зрозуміло? От на це, якщо ви такий вже поліцейських нравів, моралі, я б на вашому місці звернув увагу на це. Бо це просто смішно, коли ви критикуєте людину російськомовну, яка намагається розмовляти українською мовою, бути частиною української нації. Смішна новина, Богуцька вже підтримує кандидатуру Бубенчика. Ну, слухайте, є люди-флюгери.
Богуцька мене провокатором оголосили 3 роки тому і закликала СБУ зі мною розібратися, і навіть, по нашим даним, заяву в СБУ написав. І вона ж і Ксантополос підтримували Порошенка і казали, що це нарешті народний президент. Тобто людина, яка 15 років збагачувалась, використовуючи свої державні посади, для них була народним президентом. Далі вони вчать. Чому вчити інших людей? Ну, треба спочатку самому навчитися, а потім вчити інших людей. А багато людей, ну, на Фейсбуці вважають, що вони вже можуть когось навчити і цю своє невигластво вони несуть далі. І тому потрапляють в халепу регулярно. Закон про мови буде. Ну, єдиною державною мовою повинна бути українська мова. Тут я не знаю, що тут не зрозуміло, але етнічні меншини повинні мати право спілкуватися вільно своєю мовою. Но обслуговування, тобто державна мова, будь-яке обслуговування повинно відбуватися державною мовою. Так і в Сполучених Штатах, і в інших країнах. Організація «Вишкіл Дія» понад усе. Правильно. Ну, насправді, ідея організації «Вишкіл». Ідею вже фактично сформовано. Організація, ви саме бачите, пішли вже кроки. І Конгрес продемонстрував те, на що багато не сподівалося, що таке взагалі можливо. І ми переходимо до, продовжуємо організацію, переходимо до дії. Так, на бубенчика вже почали компромат. Готуйтеся, зараз будуть багато чого писати. І це лакмусовий папір. Ви побачите, Тимчук покаже, як він відпрацьовує, да, що його Народний фронт утримує. Інші покажуть. Все продемонструють вони. Цей Фурманюк. Я про себе дізнався, що я агітував за Конгрес. Ну, багато глядачів, ви мене пам'ятаєте, ще з часів, да, коли я з кабіни траку казав про Конгрес. Так вони написали про мене. Тимчук, це у нас такий інформспротив. Це у них такий професійний рівень. Вони написали, що я в Україну взагалі в 91-му році потрапив. Ну, вони там, я бачив по сентенціям, переписали з якогось джерела, навіть не напружились, щоб перевірити, або піти на мою сторінку, мою власну версію біографії почитати. І вони написали, що я в Штатах ось нещодавно найняв фургон, звуковий фургон якийсь. Це як цей Дарт Вейдер, я бачив в Одесі. Коли я був в Одесі, я бачив така чорна страшна машина з цим Дарт Вейдером, і там ці динаміки, і щось там кажуть. То це вони, ну, в них же фантазія, вони ж більш нічого не уявляють, що якось по-іншому може зробити. І вони написали, що я в Штатах найняв фургон, звуковий фургон, і там агітував за Конгрес. Мені просто цікаво, кого я там міг агітувати за Конгрес? Це, американці на мене пожалілися в поліції, що я порушую якби дуже гучно, і мене просто заарештували. При тому, ну, яких американців треба за що там агітувати, я не розумію. Ну, повна маячня. Ну, чим більше вони цим займаються, вони абсолютно ніякої шкоди не приносять, а лише показують, хто є хто. Тобто, я казав, цей Конгрес буде лакмусовим папірцем, і так воно сталося. Всіх побачили. Я думаю, вже всіх побачили, хто є який. І також ті, хто заявляв, що з 3 квітня, да? Я не плутаю нічого, з 3 квітня буде кінець олігархічного правління в Україні. Так вирішили, вони за всіх націоналістів розписалися. Ну, вже скоро буде 3 червня. Все ніяк це олігархічний якби не закінчиться. Ну, подивимося, ну, я знаю. Шириться чутки мережі, що українська влада може ввести військовий стан. Ну, дивіться, якщо чутки ширяться, я дуже прошу тих спеціалістів, які все про всіх знають, ну, постійно звертаюсь і повторюю зараз. Там знову незрозумілий джекпот зараз в національній лотереї Сполучених Штатах, там, здається, 480 мільйонів. Спитайте їх виграшну комбінацію, я вас дуже прошу. Ну, скільки можна? Все люди знають, а ми ніяк лотерею не можемо виграти. Ви уявляєте, що таке 480 мільйонів для нашого руху? Підіть до тих людей, що все знають про всіх, і спитайте виграшну комбінацію. Нагадаю, там 6 цифр і 7 така, цей Powerball так званий. Спитайте, які числа, ми заповнимо і вирішимо дуже багато проблем.
Всі все знають, лише країна чомусь на останньому місці в Європі. Не здається вам, да? Парадокс такий. За військовий стан я вже казав. Мабуть, потрібно самим розповсюджувати листівки по конгресу і бубенчика. Саме так, пане Вікторе, самим. Сама організація це називається. Не буде ніякий штаб вам там вказувати, що вам робити. Ви відчуваєте, що ви підтримуєте цього кандидата, ви відчуваєте, що ви підтримуєте ідею конгресу, будь ласка, самоорганізовуйтесь. Ми хочемо, щоб Конгрес мав свій канал, такий, як був під час Революції Гідності. Якщо точніше, то я хочу, нам потрібен такий піар в позитивному сенсі цього слова. Я теж за це, у нас поки що нема ресурсів. У нас поки що нема ресурсів. Я думаю, що такий канал ми створимо, можливо, за кордоном для початку, щоб не було ніяких там цих спектаклей, да, коли... кудись з автоматами, вони дуже героїчні. Вони жодне село відбити не можуть чомусь, а от кудись забіжати в Київ і бедлам там зробити, в них героїзму на це вистачає. Я думаю, що ми будемо працювати, у нас зараз формується група інформаційної підтримки, і ми будемо працювати в цьому напрямку обов'язково. Президент казав, радіючи без візу, що тепер кожен пересічний громадянин може полетіти і випити кави в Парижі. А Прага, ну то зрозуміло, да. Чому вони кажуть, що Прагу так лише для обмеженої кількості людей. Будь ласка, президент сказав, що ви вільно можете все собі дозволити. Ростем, не буде мови, не буде країни. Я вже відповів на це, які тут можуть бути дискусії, я не розумію. Ви бачите перед собою російськомовного українця, тобто американця українського походження, який перейшов самостійно на українську мову. Про що розмовляти? Це не повинно бути насильно, я погоджуюсь з цим. Люди повинні зрозуміти свою ідентифікацію національну. Незважаючи на національність, не плутайте національність з нацією. Це не одне і те ж. Свій канал будемо робити, але поки що в мережах, да, в нас нема телевізійних частот і ніхто нам їх не дасть. Чим більше виливають бруду, тим ясніше, що вони бояться і Конгрес – це вірний шлях. Ну, там же все. Прочитала в Тимчука про Конгрес, одразу відписалась від його сторінки. Розумієте, мене напружує навіть не те, що Тимчук там продемонстрував, що він з цим Народним фронтом, да, і вже він виконує вказівки. Це називається джинса, це була явна заказуха. А мене напружує те, що ці люди у нас відповідають за інформаційний спротив боротьби з зовнішнім агресором. Тобто ці люди є непрофесійними, ці люди здатні на брехню, ці люди здатні на перекручення фактів. А це велика проблема. Це велика проблема. Військова частина, в якій існує показуха перед начальством, як правило, не має тієї боєздатності, як військова частина, в якій не має робити якусь показуху, бо все і так на високому рівні. Розумієте про що? Оце мене дуже напружило. Тимчука, в мене величезна повага до цієї людини була до цього моменту. Коли я почитав, що, що ці люди на мене написали, це абсолютне дилетантство, це абсолютний непрофесіоналізм. Писати про якийсь фургон звуковий, який я там наняв в Америці, ще займатися, ну, повною маячнею, як якась, я не знаю, з кухні якийсь там, знаєте, ваятель. І ці люди займаються збором інформації по агресору, да, якою там інформаційним спротивом, все. Я схопився з голову, чесно кажучи. Я сказав, оце у нас такий професіонал. Це страшне. Це страшне. Ніякої перемоги з такими людьми не буде. Вони самі будуть першим союзником ворога. Юрій Шенцев, я не розумію вашої мови, це не є українська мова, і розказувати, як управляти государством, не треба тут нам розказувати, і що там Саакашвілі має патріотизм, і хто, як, це просто у вас набір слів та понос. Вам подобається Саакашвілі, вам ніхто цього не забороняє. Ну не треба при цьому
намагатися облити лайном когось ще. І як керувати державою, я знаю краще за вас. І 100 таких, як ви. Бо я був частиною 20 років свого життя, більше, ніж 20 років, успішного соціального експерименту під назвою демократія. А ви не були. Тому я знаю, а ви не знаєте. І не буду банити і блокувати, але дивіться за собою, будь ласка. Запропонуйте нам фінансувати такий канал. Так я саме на це і кажу. Нам треба, дивіться, нам треба зробити фонд для кандидата в президенти, і нам треба, як це сказати, членські взнески саме членів організації, або там одночасові якась допомога, розподілятися буде наступним чином. Я це декілька разів вже казав. 20% іде, ну це тільки від члена організації, на фонд взаємодопомоги, кредитну спілку, де коли комусь дуже важко може бути фінансово, і тоді дається позика за рішенням проводу місцевого або кола, позика безвідсоткова члену організації, кому треба така допомога, на який строк, наприклад, на рік. Це одна частина, тобто свій банк фінансування одного. Далі, така ж частина, тобто 20% членських внесків, а також додаткові, хто на благодійність просто гроші відправляє, якісь виставки мистецтва проводити буде по всьому світу, там набагато, я планую, буде більше грошей, ці гроші йдуть на допомогу сім'ям загиблим, на допомогу ветеранам, інвалідам, і цим будуть займатися перший підрозділ Української народної армії, а саме благодійний корпус. В них буде військова форма, і в них буде кант кольору, який буде казати, що це благодійний корпус, а не бойові частини, наприклад. І 60% цих внесків будуть йти на функціонування організації. Це і робота таємної екзекюти, і інформаційний відділ, і канал, да, і розповсюдження інформації. Я бачу це саме так. Планується саме так, і зараз будемо це все розгортати і мобілізувати. Як ви будете повертати захоплені території? Перша умова для того, щоб повернути захоплені території, це підняти рівень життя українців набагато вище, його зробити, ніж рівень життя українців та хто там росіяни, чи хто там на інших територіях. Це перша умова. Друга умова – могутня сучасна армія, а не якийсь підрозділ радянської армії з українськими прапорами, де знову будь-яка перемога вирішується не технологіями, не тактикою, стратегією, а кількістю загиблих, ну, за традиціями Червоної армії. Цього не повинно бути. Це друге. І третє, лише тоді вступає третя сила, це політична робота на дипломатичному фронті. Якщо перші дві умови буде зроблено, то третя умова вже буде набагато легше. І я саме за хорватський варіант, який не виключає навіть військові операції по звільненню цих територій. Але спочатку нам треба досягти тих умов, про які я сказав. А гаслами і там, та це все ми зробимо, та все буде Україна, ні, цього недостатньо. Гроші для роботи команди і для кандидата в президента Бубенчика куди перераховувати? Пані Людмила, фонд для кандидата в президенти ще не створено. Нам треба приблизно тиждень, щоб створити цей фонд, і ми тоді опублікуємо офіційну інформацію, куди можна. А для роботи команди, ну, можна гроші переводити, є реквізити на сторінці Конгресу, туди можна перераховувати, там є і PayPal, і MoneyGram, і банківський рахунок, і картка Приватбанку людини, яка є членом організації, на яку теж можна перераховувати. Щодо каналу, YouTube не потребує багато грошей. YouTube не потребує багато грошей. Ну, щоб запустити нормальний телеканал на YouTube, я це робив в Україні, на цього Шалуденка знімали ми офіс, приміщення, апаратура. Я працював, наприклад, цілий рік за кермом, щоб зібрати гроші на апаратуру, привезти в Україну, заплатити мито і все це, ну, щоб офіційно було, і розгорнути в Україні, щоб був ютубовський стрім з 4-5 камер, студія, можете подивитися, була така Рута Ньюс,
Але я тягнув це все сам, громадської якби підтримки не було. І я ну, півроку потягнув, і на цьому все закінчилося, бо ну, аби мені треба було до кінця життя не вилазити з страху, щоб цей канал працював. На це потрібні гроші. Обладнання, як кажу, коштувало приблизно 10 тисяч доларів. Зараз завдяки технологіям, може щось там вже дешевше буде. Ну, треба серйозні гроші, щоб запустити таку студію. Також треба подумати, де її запускати. Взагалі я за те, щоб запускати її в Україні, а не за кордоном. За кордоном вона буде захищена, але багато людей, які можуть ну, щось сказати, за кордоном це буде проблема. Їм треба приїхати в цю країну конкретно, да, в студію. Я думаю, що це проблема. Я думаю, що правильно все ж таки студію робити в Києві. При цьому її треба захищати, щоб нічого там не трапилося. Так, все, добре. Питання фактично закінчилися. Я вам дуже дякую. Витратили ми декілька годин. Конкретно, здається, майже три. Батарейка повинна вже сідати. Я впевнений в тому, що все буде добре. Я хочу вам нагадати, як вам треба відрізняти справжніх людей від ну, ідіотів. Ідіот завжди буде обговорювати особистість. Справжня людина, яка прагне змін, людина, яка хоче щось робити, долучитися, да, або і справді цікавиться, як це зробити, вона буде розмовляти про ідеї, про засоби, як це змінити. Ідіот буде розмовляти виключно про особистості. Який там бубенчик не такий, який Ташбаєв не такий, який Саакашвілі не такий, який тот не такий, цей не такий. Бо ідіоту треба відчувати себе краще за них, що він краще, він розумніше, в нього комплекс меншовартності. Йому треба, його привчили з дитинства, що сусіді погані, а от ми гарні, а от той не такий, а от ти найкращий. Оце ідіот є, на жаль, сучасний ідіот. Будемо сподіватися, що ідіотів буде все менше і менше. Перше, на що ви звертаєте увагу, ви потрапляєте в якусь дискусію, ви потрапляєте десь, де обговорення йде. Одразу дивіться, тільки починають обговорити особистості, причому, як правило, це роблять люди, які навіть не знайомі особисто, не зустрічалися. Особливо учасникам конгресу це дуже видно. Ви зустрічалися, ви зі мною спілкувалися, ви бачили, який я насправді. Да? І люди, які ні, жодного разу в житті зі мною не зустрічалися, будуть обговорити, який я не такий, як це все не так, як це і якийсь там теорії глобального змови, да? Хтось там гроші, два готелі Ташбаєв скупив, він там всю Прагу скупив. Розумію? Ну, хай займаються користю для нас, так званим негативним піаром, який є ще більш ефективний, ніж позитивний. Нехай розносять інформацію. А розумні люди все зрозуміють. Повторюю, одразу звертайте увагу. Про що кажуть? Як Конгрес може або не може щось робити? Чому він не може зробити? Оце люди інтелектуальні, це люди справжні. Тільки ви бачите, та ні, це Конгрес імені Ташбаєва. Да, вони звикли, що там колхоз імені Ілліча. Да? Вони, у них нічого в голові більш немає. На цих людей не витрачайте свій час. Дякую за увагу. Разом ми все зробимо. До побачення.